Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма Мая». Буду в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Для начала предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас нашего журналиста Романа Спиридонова. Он с нами на прямой связи прямо из Ньюзрума и готов рассказать об основных новостях сегодняшнего дня. Роман, приветствую, мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсум. Сегодня в наших выпусках мы будем говорить о таких темах. Традиционная акция солидарности с крымчанами, которые не смирились с оккупацией, продолжают борьбу за украинский Крым, прошла в Киеве. В столичном парке Шевченко бывшие политузники, члены Меджлиса, журналисты, которые были вынуждены уехать из Крыма, обратились к жителям оккупированного полуострова со словами поддержки. Желающие поддержать жителей Крыма организовали буккроссинг, то есть это когда можно обмениваться книгами. Они принесли украинские книги, которые разместят на КПВВ, и их смогут забирать все пересекающие админ-границу. Участники акции также записали видеообращение гражданам Украины в Крыму, поддержав их в борьбе с российской оккупацией. «Зачем нам эта Россия? При России начался бардак». Это слова жителей Фароса в оккупированном Крыму. В парке этого южнобережного поселка развернулась грандиозная стройка. Оккупационные чиновники заявляют, что там строят детский лагерь, а сам парк сохранится. Но люди видят огромное количество техники, вырытые краснокнижные вековые деревья, огромную стройку и заборы, которыми загородили весь парк. Они не верят чиновникам оккупационным. Успокоить их приезжал даже оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов. А в местных пропагандистских СМИ даже развернулась такая информационная кампания по дискредитации местных жителей. Их выставляют людьми, которые хотят лишь наживаться на туристах и не желают, чтобы Крым развивался. А депутат Госдумы Павел Шперов, он тоже приехал в Фарос. И, к слову, даже не знает, как правильно называется Никитский ботанический сад, называют его Никитическим. Тут такая маленькая деталь о том, как оккупационные чиновники разбираются в крымских проблемах, не знают, что такое Крым. Так вот, он защитникам Фаросского парка, которые недовольны Россией, предложил убираться из Крыма и даже пообещал организовать контейнер и дорогу в один конец. Вот такое отношение чиновников оккупационных к жителям Крыма. А оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов сегодня утвердил в должности нового главу оккупационного Госкомнадзора. Им стал так называемый, уже бывший зам главы администрации Первомайского района Айдер Типа. Эта информация уже появлялась в феврале, после того, как Альберт Кангиев, который руководил этим комитетом чуть больше года, ушел в отставку. Кроме этого, в наших выпусках мы расскажем о том, как отметили 207-ю годовщину со дня рождения Тараса Шевченко в оккупированном Крыму, о судебных политических преследованиях крымско-татарских активистов, о ситуации с коронавирусом на полуострове и о многом другом. Буквально уже через несколько часов, через 2 часа, в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском смотрите выпуски «Заман». Гульсум. Чохсагул Роман, это был наш журналист Роман Спиридонов, прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей. Ну а мы переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей. Ну, для начала хочу напомнить, что на студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеры их периодически выводят. +380 73 419 41 58. Можете звонить нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, адрес которого вы видите на экранах ваших телевизоров, atr.tua, латиницей и маленькими буквами. Ваша подписка сегодня поможет нам продолжать нашу работу на нашем информационном фронте. Мы благодарим всех тех, кто находится рядом с телеканалом АТР и поддерживает нас в эти сложные дни. К сожалению, до сих пор финансовые проблемы телеканала АТР не
решены. Ну а я перехожу к новостям, о которых говорил Роман. Они заранее дочитали уже подготовленный текст. Два так называемых секретных заявления были заслушаны сотрудниками полиции Эдема Бекирова в Центральном оккупационном районном суде Симферополя. Сегодня состоялось очередное судебное заседание по сфальсифицированному уголовному делу по политическому заключенному, уже экс-политическому заключенному Эдему Бекирову. И сейчас с нами на прямой связи его адвокат Алексей Ладин. Пане Олексію, здравствуйте, вітаю вас. Пан Алексей, я не слышу вас, к сожалению. Давайте попробуем еще раз. Да, вот сейчас Добрый слышу. вечер. Добрый вечер. Добрый Алексей, вечер. расскажите, пожалуйста, нам подробнее о ходе судебного заседания. Хочу сказать, что прошло 3 судебных заседания по существу, в 2 из которых допрашивали свидетелей. В предыдущем судебном заседании 4 марта были допрошены 4 сотрудника Федеральной службы безопасности, которые в один голос поясняли, участниками каких следственных действий они были. А именно, они присутствовали при изъятии взрывчатки в том схроне, который по позиции защиты, по мнению защиты уверена, оборудовали сами сотрудники ФСБ. Суть их показаний сводилась к тому, что, несмотря на то, что они предполагали, что в этом схроне будет взрывчатка и боеприпасы, никаких мер безопасности предпринято не было. Гражданские лица, так называемые понятые, находились тут же рядом, взрывотехник находился рядом, никакого оцепления не было. Единственное логичное объяснение защиты — это то, что сотрудники ФСБ прекрасно понимали, что там ничего не взорвется, потому что они сами же положили эту взрывчатку. Сегодня допросили 2 так называемых понятых, которые присутствовали при оперативно-розыскном мероприятии отождествления личности. Отождествление личности — это, знаете, такой симулятор опознания. То есть у нас по закону предусмотрено следственное действие опознания. А никакого отождествления личности не предусмотрено. Соответственно, это оперативно-розыскное мероприятие может проводиться в любой свободной форме. Понятые пояснили, что когда они зашли в кабинет к следователю, там уже находился какой-то человек в балаклаве, который потом указал на фотографию Эдема Бекирова. Ну и пояснил, что якобы Эдем Бекиров передал ему взрывчатку. Тут интересно то, что оперативник ФСБ, который, собственно, и проводил это мероприятие, в прошлом судебном заседании признался, что фотографию ему передали сотрудники же ФСБ. Каким-то образом он не проверял, Эдем Бекиров на ней находится, либо не Эдем Бекиров. Единственное, что он сделал, погуглил в интернете. Да, вроде как Эдем Бекиров. Ну, то есть, понимаете, вызывает удивление. Человек закончил Академию ФСБ и не может провести как бы элементарные мероприятия, там, запросить в паспортном столе в Форму-1. Просто взял какую-то фотографию, да, и, извините, пришпандорил ее к протоколу. Алексей, как вы думаете, как долго будет продолжаться этот цирк и когда примерно уже вынесут заочные приговоры и какой, как вы думаете, запросит срок прокурор? Судя по тому, с какой скоростью пытаются проводить судебные заседания, я думаю, что в кратчайшее время суд попытается закончить рассмотрение этого дела. Все, конечно же, будет зависеть в том числе от явки свидетелей и от явки секретного свидетеля. Потому что в обвинительном заключении этот секретный свидетель под псевдонимом Мамметов проходит номером 1. И судья и прокурор пояснили, что мы будем допрашивать свидетелей по списку. Однако прошло уже 2-е судебное заседание, а секретного свидетеля нет. Видимо, у обвинения возникли какие-то проблемы с доставкой этого свидетеля. Но что касается предположительного приговора, то, по моим ощущениям, он будет наиболее суровым и, конечно же, связан с лишением свободы. Это, естественно, делается для того, чтобы Эдем Бекиров, по крайней мере, при нынешней политической ситуации не смог заехать в Крым.
Скажите, Алексей, вот у меня еще такой вопрос. А в чем суть, собственно, этого всего судебного процесса? Ведь мы понимаем, да, что дело сфальсифицированное, каких-либо иллюзий относительно приговора мы не питаем. Понятно, он будет обвинительным, да? То есть, ну вот с вашей точки зрения, если мы не признаем юрисдикцию оккупационных судов, тогда зачем это все? Но так или иначе, любой обвинительный приговор на крымского суда, он влечет за собой так или иначе ограничения в отношении дела Бекирова. У него в Крыму находятся друзья, родственники. Соответственно, он не может заехать. Нам необходимо пройти все судебные инстанции внутри Российской Федерации для того, чтобы выйти на международные суды в ЕСПЧ, может быть, в комитет ООН, и уже в международных судах доказать незаконность и нелегитимность этих приговоров. Спасибо вам большое. Алексей Ладин, адвокат, был с нами на прямой связи. Чухсагулнусы. Сегодня в Киеве, в парке имени Тараса Шевченко, в день рождения Кобзаря, 9 марта, проходит акция солидарности с Крымом. На акции со словами о поддержке к жителям оккупированного России Крыма обратились освобожденные политические заключенные, крымские журналисты, общественные деятели, представители Меджлиса крымстарского народа и правозащитники. Участники акции держали в руках плакаты, флаги Украины, крымстарский флаг, портреты политических заключенных. Также сегодня в здании Министерства иностранных дел Украины открылась фотовыставка «Верность себе, не преступление», которая рассказывает о преследованиях России в Крыму крымских татар после уже оккупации полуострова. Там на этой выставке принимал участие и министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Вот что он сказал. Виставка, яку ми відкрили сьогодні, дуже важлива для нас, тому що кожен іноземний гість, кожен міністр, який приїхав до нас в гості, буде проходити повз цих осіб. Цей рік буде особливим для Криму, тому що в цьому році ініційована Кримська платформа. Проект дуже важливий для нашої країни. В тому числі ми будемо робити це заради них, заради героїв цього проекту. С нами сейчас на прямой связи Олександр Палій, історик, політичний консультант. Пане Олександре, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю вас. Да. Ну что ж, набирает обороты сейчас инициированная Зеленским крымская платформа. Недавно Алексей Арестович, спикер трехсторонней контактной группы в Минске, сказал, что более 40 стран уже согласились принять участие в крымской платформе. Рассчитываете ли вы на ее эффективность? Ну, з точки зору підтримання цієї теми в суспільному просторі, в інформаційному просторі світовому, безумовно, це дуже добре. Особливо, якщо в цьому процесі будуть брати участь Сполучені Штати, а вони вже дають знаки, що вони готові брати участь. Тобто це буде означати, що ця тема буде залишатися на порядку денному, і взагалі кримська тема нікуди не зникне. Це для нас дуже добре, тому що вона однозначно сигналізує, яка країна вкрала чужі території, яка є злодієм, і консолідує навколо України підтримку. Тобто це така дуже потужна, достатньо потужна, як ми сподіваємось, буде проекція на майбутнє інформації. Давайте подключим к нашей беседе еще Дениса Савченко, который с нами сейчас на прямой связи. Пане Денис, вітаю вас. Добрый день. Правозащитник, координатор общественной организации «Крымсос». Пане Денисе, а вот мы сейчас говорим и про крымскую платформу. Как правозащитник, как вы считаете, какие важные вопросы стоит поднимать на саммите Крымской платформы? Взагалі вже попередньо є обговорення про те, що повинні підніматися питання прав людини, їх дотримання і попередження наступних порушень систематичних, які відбуваються на території півострову. Також дуже важливим є питання невизнання окупації Криму як анексії, те, що дуже хоче якби створити уявлення Російська Федерація на міжнародній арені. Важливим для нас питанням третім є питання санкційної політики, її підтримання цієї системи і розвитку. Окрім цих трьох питань також є безпекові питання, питання екології, питання культури та освіти, питання корінних народів і дотримання їхніх прав.
питання релігійних спільнот. Але вони, в принципі, деякі повинні бути виокремлені в окремий наратив, деякі можуть бути частиною обговорень в рамках інших блоків питань. Ну вот хорошо, мы же видим, как тема Крыма и вопросы Крыма все же обсуждаются на различных международных платформах, где, в частности, вы принимаете участие как правозащитник и освещаете проблематику полуострова. Да? Вот в чем будет отличаться эта же крымская платформа, саммит Крымской платформы от другой любой международной организации, в рамках которой вы говорите, собственно, о проблемах Крыма? За планами, діяльність Кримської платформи повинна об'єднати зусилля на дуже різних рівнях. Ми кажемо про рівень керівників держав, найвищий рівень. Ми кажемо про міжпарламентський рівень, ми кажемо про міжурядовий рівень. І ми кажемо, що дуже важливо про експертний рівень, в який якраз наша організація і інші організації партнерські включені в створення цієї системи. І відповідно за результатом повинна бути така собі унікальна, утворитися синергія, взаємодія, коли експерти допомагають представникам держави на різних рівнях систематично, обґрунтовано і ефективно проговорювати і пропрацьовувати питання, пов'язані з окупацією, ситуацією з правами людини і безпекові питання. Плюс ко всему прочему, я вот в начале нашего эфира уже сказала, что сегодня в Киеве прошла акция в поддержку политических заключенных, в поддержку жителей, которые находятся на территории временно оккупированного полуострова. В чем важность таких акций? Принимали ли в ней участие? Наша організація, я особисто були співорганізаторами даної акції. Ми дуже вдячні партнерам за ініціативу і за ті зусилля, які були докладені. Дана акція, вона є акцією солідарності загалом з українським Кримом і з українцями Криму, в тому числі з кримськими татарами, які є дуже важливою частиною українського народу і суспільства, і які показали, в тому числі на початку окупації, свою яскраво виражену позицію щодо приєднання Кримського півострову до Російської Федерації. Ми вдячні за їхню стабільну і чітку позицію, через яку, на жаль, багато хто вже постраждав. Дана акція, вона дуже важлива, тому що вона нагадує, що ми часто кажемо «Крим – це Україна», але ми рідко згадуємо про те, що Україна – це також Крим. І сьогодні Україна і Київ, і ця група людей, і парк Шевченко, вони несли в собі частинку Криму, любов до Криму, повагу і підтримку до тих людей, котрі, попри дуже складні обставини, залишилися на території півострову і зберігають оцей елемент української ідентичності. І, звичайно, ми хотіли виразити своє захоплення цими людьми, і виразити підтримку щодо них і показати, що ми чекаємо на воз'єднання і чекаємо на те, щоб наступна акція, звичайно ж, проходила також і в українському Криму. Дякую дуже, пане Денисе. Чухсагол, у нас правозахисник, аналітик Кремсос Денис Савченко був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вот помимо лозунгов, можем ли мы услышать в рамках той же Крымской платформы инициативы по усилению санкций в отношении России? И стоит ли ожидать на это? Ну, звичайно, почути ми це зможемо. Почути більш чітку, достатньо чітку позицію багатьох урядів західних країн. Тобто, можливо, навіть якась формалізація, тому що ми бачили формалізовану заяву, так звану декларацію Помпео з приводу Криму, що, мовляв, Сполучені Штати ніколи не визнають ні анексії, ні так званої окупації. А крім того, можливо, вийде отримати документ якийсь з більшим кількістю учасників. Тобто, щоб там були не лише Сполучені Штати представлені, але й чимало інших європейських держав. Але сам по собі санкційний режим – це така річ, яка трішки складніша. Вона включає в себе багато дуже різноманітних таких ліній, пов'язаних з безліччю суперечностей між Росією і рештою світу, і цивілізованим світом. Тобто ці питання стосуються і України, і Донбасу, і Криму, і втручання Росії там в демократичні процеси, і вбивства за кордоном.
застосування хімічної зброї і так далі. Ну, скажімо, санкції вони не будуть обумовлені лише Кримом, але заклик до них може достатньо гучно пролунати під час цього засідання цієї Кримської платформи або взагалі цього процесу Кримської платформи. А сегодня у мира есть ли те рычаги, которые заставили бы Россию убраться прочь из Крыма и вернуть ее в международное правовое поле? Ну, це поступово все відбувається. Виснаження російської економіки відбувається не одразу, а воно триває вже достатньо довго. І це може все конструкція російської окупації і цієї російської окупаційної влади може обвалитися достатньо швидко, а може цей процес розтягнутися на тривалий час. Тому що, наприклад, деокупація країн Балтії тривала майже 50 свого часу якщо окупація Балтійських країн – це 40-й рік, тим з перервою на Другу світову війну, заміна однієї окупації на іншу, а визволення настало в 91-му. А зрештою російські війська звідти були виведені в 90-му. Тобто порахуємо, з 40-го до 93-го фактично 43 роки, 53 роки. Я дуже сподіваюся, що все в Криму відбудеться значно, незрівняно швидше. Але ми зараз не будемо гадати, тому що це достатньо складна процедура. Але можу сказати, що виснаження Росії відбувається достатньо швидким темпом. Економічне виснаження Росії. Ми вже його бачимо, воно візуальне, воно відчутне для росіян в самій Росії. Вони це прекрасно на собі відчувають. Ну и плюс санкции Украины в виде перекрытия Северокрымского канала сегодня приводит в Крым и Кремль действительно сложное сейчас положение. В частности, катастрофический дефицит пресной воды на территории Крыма продолжается, и там звучат ряд таких идей в виде установки опреснительных установок, в виде бурения артезианских скважин, на что экологи говорят, что это может привести к экологической катастрофе. Вот допускаете ли вы, что в связи с усилением вот этой критической ситуации на полуострове с водоснабжением, что Россия обратится к Украине и скажет, мы не справляемся? Думаю, навряд чи. Тим більше, що для прісної води, відверто кажучи, є оцей Кримський міст. І залізничними цистернами, якщо ми порахуємо 2,5 мільйона населення Криму, забезпечити це абсолютно елементарно. То чисто математично, я не кажу про економіку, але чисто математично забезпечити прісною водою елементарно. Крім того, є в Криму для пиття, не для споживання, не для заводів, не для якихось технічних потреб, а для того, щоб пити, в принципі, і зараз вода. Але Росія не хотіла витрачатися, не хотіла абсолютно витрачати кошти, але змушена. І вже виділено з бюджету російського більше 50 мільярдів рублів на формування. Тобто вони фактично роблять ті великі озера, збірні озера в міжгірськими долинами. Працюють бульдозери, працює техніка, і на це все виділено 50 мільярдів рублів. Але це но, тем не менее, это не решает никак проблему водоснабжения Крыма, потому что с каждым днем поступают такие тревожные сообщения о том, что высохло то или иное водохранилище, графики подачи воды в Крыму ужесточаются, а люди в Симферополе, в Бахчисарайских регионах всего лишь воду видят в день по 2-3 часа. Ну и плюс, если говорить про строительство вот этих опреснительных установок, о которых они говорят, то это может занять от 2 до 3 лет времени. А что они будут делать эти 2-3 года? Нічого. Армія буде забезпечуватись, силові структури будуть забезпечуватись, чиновництво буде забезпечуватись водою, а на всіх інших окупаційній російській владі наплювати. Просто буде серйозно стримано колонізацію Криму за цей період. Тому що багато бажаючих поїхати і жити без води, напевно, не буде. Тому це будуть незручності, але буде це незручності не для Криму.
принципі, звичайно, що ми бачили, що такі опріснювальні установки арабськими країнами, країнами арабського світу будувалися достатньо швидко. Вони використовуються станом на сьогоднішній день, але необхідно серйозні інвестиції. Мгм. І от Росія цих інвестицій абсолютно не вкладала ці 7 років в такі речі. Вони жили якимись іншими цілями. І тепер, значить, будуть форсовано щось зображати. Але насправді от тональності нинішнього кримського керівництва ми чуємо, що у них настають, тобто вони готують фактично до надзвичайщини населення Криму, будуть їм подавати там оцю питну воду відрами, там чи я не знаю чим, і, власне кажучи, решту потреб люди будуть задовільняти так, як зможуть. Пане Олександре, давайте як кажуть, подключим. Давайте скільки подключим. тої зими. Да, давайте подключим сейчас к нашей беседе Бориса Бабина, экс-постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым, который с нами сейчас на прямой связи по телефону. Пане Борисе, витаю вас. Селям алейкум. Доброго вечера. Да, мы сейчас обсуждаем проблематику водоснабжения оккупированного полуострова. Как дальше будет развиваться ситуация? Насколько сегодня она остается критической? Ситуация будет стабильно критической. Никаких возможных средств для резкого улучшения ситуации оккупационных властей нет. Местные ресурсы, которые они могут использовать, используются уже значимо сильнее, чем это возможно для их устойчивого сохранения. Оккупационная администрация, к сожалению, так и не сделала ничего за 7 лет системами водоснабжения, которые пришли за последнюю пятилетку в негодность, утраты водных ресурсов при распределении их коммунальных системах по признанию самих оккупантов составляет в среднем более 50%. И этим никто не занимается. Вместо этого мы видим пафосные, извините, стройки в стиле каких-то, ну, я не знаю, восточных империй раннего Средневековья или там Древнего Египта, когда российские военнослужащие прокладывают по Крыму трубопроводы из одного водохранилища в другое, из одного водоема в третий. Все это имеет достаточно, мягко говоря, малое экономическое значение, но создается красивая картинка. А скажите, вот сейчас звучит идея строительства вот этих опреснительных установок в Крыму. Насколько это реально? Вот насколько я понимаю, для этого нужно зарубежное оборудование. А учитывая, какой был скандал после закупки турбин Siemens, то вряд ли сегодня западные партнеры могут обеспечить оккупантов этим оборудованием, или же нет? Ну, как вы правильно сказали, скандал был, но тем не менее теплоэлектростанции с турбинами Siemens в Крыму работают. И Siemens спокойно далее их обслуживает, потому что, к сожалению, иногда деньги не пахнут, а иногда санкциями мало кто всерьез занимается. Но следует отметить, что даже если эти установки будут запущены, на самом деле ситуацию с водоснабжением в Крыму они не решат. Почему? Они, ну, их объем той воды, которая имеется, он, допустим, несколько смягчит ситуацию с водопользованием в крупных крымских городах. Но она, на самом деле, повторюсь, может быть решена и другими методами, например, путем уменьшения потерь в распределительных системах. Компенсировать воду Северокрымского канала для промышленности и сельского хозяйства никакая опреснительная установка не способна, поскольку речь идет о кубических километрах воды в год. На что никаких ресурсов природных не хватит. Ни энергетических, ни физических. Поэтому я не исключаю того, что установка будет построена. Очень действительно интересно, кто поставит оборудование. Я не исключаю, естественно, освоение сумасшедших средств на этой установке. Возможно, она даже будет давать воду. Естественно, это приведет к экологическому бедствию, поскольку Ростов будет сбрасываться в море. Но проблему это не решит. И еще один вопрос, который хотели мы с вами обсудить. Вы знаете, сейчас идет стройка на территории Форосского парка, который считается одним из самых красивых и известных на территории Крыма. Что это означает? И вот по вашим данным, к чему это может привести? Как много там деревьев, которые внесены в Красную книгу? И что это все означает? Ну, независимо
независимые эксперты давно исследовали эту проблему до того, как она стала медийной. На самом деле нынешний ФАРОС фактически присвоен группой, ну скажем так, элит Республики Татарстан. Это кланы Шаймиевых и прочего. Тот комплекс, который они хотят строить на месте парка, строится, как говорят, в личных интересах нынешнего президента Республики Татарстан. То есть речь идет абсолютно серьезных и очень значимых средствах, которые там хотят освоить. Естественно, что интересы местного населения никто особо в расчет брать не собирался. И единственное, что действительно несколько смутило нынешнюю систему оккупационной власти, это настолько массовые протесты, которых там, честно говоря, никто не ожидал. Поэтому я думаю, что парк уже практически уничтожен. Застройка там, к сожалению, в ближайшее время состоится всех этих новых особняков и дворцов. Но это не первый случай на Южном берегу за последние несколько лет. Боюсь, оккупации не последний. А Украина может сегодня что-то делать, обращаться с этим вопросом в международные институции, как-то влиять на этот процесс? Я думаю, что лучше всего здесь речь может идти о санкциях. Санкциях в первую очередь в отношении бенефициаров данного проекта. Это Акбар Казанский, для которого якобы строят этот объект. Это фактически собственники земельных участков, так называемые собственники на этой территории. То есть здесь речь идет о том, что, возможно, стоит ввести дополнительные санкции против тех компаний Республики Татарстан, против которых эти санкции еще не введены. Спасибо вам большое. Чохсавл, у нас Борис Бабин, экс-постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым, был с нами на прямой связи. А вот глава оккупационной общественной организации «Украинская община Крыма» Анастасия Гричина пожаловалась на украинскую делегацию в ОБСЕ, которая потребовала блокировать ее участие в совещании организации. Вот что она написала на своей странице в Facebook. Как всегда, звучали фейки о тысячах задержанных политвязней, которых никто никогда не видел в глаза, и прочих, существующих только в головах данных выступающих, о ужасах жизни в Крыму. Я просила дать право на ответ, чтобы доказать всю абсурдность заявлений украинской стороны. Но, конечно же, на демократическом европейском заседании, посвященному правам женщин, женщинам из Крыма слова на ответ не дали. Пане Олександре, как вы считаете, правильно ли сделала украинская делегация заблокировать выступление некой Анастасии Гричиной, которая является главой вообще абсурдного объединения «Украинская община Крыма»? Вообще, что это? Ну, це громадська організація, абсолютно фейкова структура, яку росіяни створюють для інформаційного прикриття окупації. Да вы просто вдумайтесь, да, в слова «Украинская община Крыма». Ну так, це просто колаборантські такі утворення. Колись нацисти створювали армію Гасова і різноманітні структури. Росія зараз в Криму створює такі структури для того, щоб прикрити факт окупації. Тому, звичайно, що цих людей ніякі українці там в Криму не обирали. Цих людей призначили із російських державних органів, а швидше за все із спецслужб. Тому що, по суті, російська держава на сьогоднішній день є, скажем так, продолжением спецслужб. Но мы видим, что оккупанты всячески пытаются использовать площадки международные, там высказываться, что-то там врать откровенно, да, вот сейчас ОБСЕ, потом до этого мы также видели различные там делегации с числа коллаборантов, которые пытались выступать, вот даже тему, проблематику воды в рамках Организации Объединенных Наций даже пытались поднимать и выставить Украину такой страной, которая там вот издевается над своими гражданами и так далее. Вот насколько вот эти их попытки, они могут привести к какому-то их желаемому результату, или все-таки они тщетны? Ну, є міжнародне право, зокрема в ООН, в межах ООН. Ціла низка документів, які передбачають, що забезпечення населення і взагалі окупованих територій є на плечах окупанта. Якщо Росія окупувала ці території, відповідно, вона повинна їх забезпечувати. Якщо вона їх забезпечує погано, через те, що їй треба там будувати свою армію чиновників, свої поліцейські якісь
сили, то це питання пріоритетів. Мгм. Насправді, з самого початку Росія повинна була забезпечити окуповані території. Те, що вона це не робить, це ще один пункт до її вини, насправді. І ще раз підкреслюю, для питної води, для забезпечення питною водою 2,5 мільйонів людей абсолютно достатньо навіть мосту, який існує на сьогоднішній день. Я вже не кажу про інші технологічні засоби. Це маса флот велетенський є російський, який возить там нафту, зерно і так далі з Азовського моря. Там в дуже великих обсягах. І, в принципі, ніяких проблем технічних забезпечити саме питною водою нема. Так. Є проблема забезпечити технічною водою, і водою для промисловості, водою для різноманітних там господарських потреб і так далі. Ну, це вже зовсім інакша ситуація. Тому що Україні не потрібно, щоб було забезпечено цією водою ні промисловість, ні якісь силові структури. Тому що інакше буде посилюватись колонізація півострова. І будуть туди мільйонами прибувати нові люди, які потім скажуть, що це їх земля сакральна, тому що вони і сакральні. Сегодня появилось такое информационное сообщение. Президент Зеленский заявил, что в Украине в ближайшее время заработает Центр по противодействию дезинформации. Зеленский, выступая на форуме Украины-30 «Культура, медиа, туризм», и министр культуры и информполитики Александр Ткаченко на пресс-конференции в рамках форума также об этом заявили. Давайте послушаем цитату Зеленского. В Організації Об'єднаних Націй я виступив з ініціативою створити в Україні Центр протидії дезінформації. Найближчим часом він розпочне свою роботу і в майбутньому має стати міжнародним хабом протидії дезінформації та протидії пропаганді в усьому світі. Также сегодня был опубликован дипломатической службой Европейского Союза отчет, в котором говорится, что усилия России по распространению дезинформации больше всего нацелены на Германию. Вот их цитата. Жодна інша держава-член ЄС не піддається більш жорстокому нападу, ніж Німеччина. Кремль створює інтелектуальний образ Німеччини, в якому є кілька розумних голосів в хорі ірраціональної русофобії. Зараз з нами на прямому зв'язку телефоном Сергій Швець, народний депутат України, фракція «Слуга народу», голова підкомітету Комітету з питань свободи слова. Пане Сергію, вітаю вас. Селям алейкум. Доброго дня вам, доброго дня студії, доброго дня всім глядачам АТР. Доброго дня. Пане Сергію, расскажите нам, пожалуйста, про этот Центр противодействия дезинформации, о котором говорил президент Украины. Вот чем этот центр будет заниматься, что будет входить в основные функции этого центра? Дивіться, ну це насправді ця ініціатива була від нового Міністерства культури та інформаційної політики безпосередньо від пана Олександра Ткаченка. Вона обговорювалася, ця ініціатива, і в тому числі і в нашому комітеті. Міністерство зараз цю ініціативу оприлюднив Володимир Олександрович. Мета полягає в тому, щоб, ну, власне, вона очевидна, виходячи з назви. Буде, я так розумію, склад формуватися з громадських активістів, звичайно, з журналістського середовища, з експертного середовища і громадських активістів. Я говорю насамперед про тих учасників громадських рад з інформаційної політики, які існують при президентові України і, власне, і при нашому комітеті, з якими ми завжди радимося, що і як правильно робити. Тобто це буде 100%, я вас запевняю, що це буде прозора діяльність, яка буде винятково координувати зусилля української держави по захисту інформаційної безпеки. А інформаційна безпека – це насамперед безпека наших громадян. Ну а в чем конкретно будет проявляться вот эта вот деятельность по противодействию дезинформации? Как это будет осуществляться? Как вы это видите?
Дивіться, вона буде 100% складатися щонайменше з двох складових. По-перше, це стратегічні дії, які вже здійснюються там і нашим комітетом, і само собою міністерством. І по-друге, реагування на тактичні якісь інформаційні випади. Я гадаю, що правильно було би про це говорити більш предметно з Олександром Владиславовичем Ткаченком, міністром, і він точно би про це розказав. Або Тарас Шевченко, один із його заступників, які безпосередньо цим переймаються. Але я бачу завдання саме в протидії будь-яким спробам інформаційної атаки на Україну. Причому зверніть увагу, що це, як на мене, не тільки має місце з боку Російської Федерації, країни-агресора, але і з боку інших час від часу незрозумілих випадів. Я говорю про наших сусідів в Будапешті, я говорю про наших сусідів в Бухаресті, коли Україну несправедливо звинувачують в тих чи інших діях. Когда примерно может заработать Центр по противодействию дезинформации? Дивіться, там існує питання виконавчі, суті технічного характеру. Я гадаю, що вже цього року ми побачимо цей центр в дії. Тим паче, якщо вже президент України про це заявив сьогодні з високої трибуни на форумі. Я гадаю, що там справа ця не затягнеться. Тим паче, що ми точно бачимо із сьогоднішнього виступу президента, і нашої політичної сили, ми бачимо, що цьому приділяється велика увага, і на це покладається велика відповідальність. И еще такой вопрос, пане Сергею. Сегодня дипломатическая служба ЕС опубликовала отчет, где четко сказано, что усилия России по распространению дезинформации больше всего нацелены на Германию. Как вы думаете, почему? Ви знаєте, я бачив цей заголовок, на жаль, детально не ознайомився із цією доповіддю. Річ, як на мене, полягає в тому, що зусилля можуть бути більшими по відношенню до Німеччини, можуть бути більшими, але точно вони більше шкоди завдають Україні. Ця інформаційна кампанія, яка вже давним-давно розгорнута проти нашої країни. Що стосується Німеччини, мені важко в це повірити, я детально не досліджував цю історію, але зверніть увагу, що Німеччина є партнером економічним Російської Федерації насамперед щодо реалізації Північного потоку-2. Так. І тому, ця інформація, відповідно, ця інформація, про яку ви згадали, для мене видалася дивною. Дякую дуже, пане Сергію. Чух Сагол, Сергій Швець, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, как вы считаете, насколько важно создание вот такого центра по противодействию дезинформации? И будет ли все-таки этот центр эффективный? Не будет ли так, как у нас бывает часто, к сожалению, в Україні? Сама по собі ця ідея хороша через те, що в сучасному світі вага правди зростає, і хаос оцей інформаційний, який створюють навмисне дуже часто, це центри, які намагаються дестабілізувати ситуацію, змішати чорне з білим і, так би мовити, ловити свою рибку в мутній воді. В цих умовах ціна і вага правдивого слова і донесеного ефективно, звичайно, зростає. Тому сенс в цьому є. Тим більше, що є напрацювання в Європейському Союзі, вони вже потрошку намагаються з цим працювати. Є відповідна політика багатьох західних медіа, які намагаються розрізняти фейки, не фейки. Коротше, можна стати на передовій цієї всієї історії і свій унікальний досвід український поширювати, популяризувати і в тому числі просувати наші маси. В цьому сенс є. Але Зеленський свого часу перед виборами говорив, що він буде пропагувати кожен день за НАТО.
От він буквально виступав ще перед другим туром, по-моєму, в інтерв'ю журналістів, що він готовий кожен день виступати за НАТО. Щось я не бачив їх випусків щоденних з пропагандою НАТО. Ну, але менше сама по собі ідея правильна. Ну, є багато обставин, як це можна зробити більш ефективно. Але, в принципі, було правильно зроблено це відімкнення ворожих просто засобів інформації, почати з цього, а вже далі, власне кажучи, просувати свій власний контент. Тому що під час війни ворог навмисно плодить інформаційний хаос, намагається змішати чорне з білим, правду брехнею і так далі. Тому перше завдання, скажімо, воно не повністю виконане, воно виконане хай там на третину чи на половину, але тим не менше перше завдання – це блокування телеканалів ворожих, де-факто ворожих, навіть як би вони не називалися. Тому що вони просували російську політику, називаючись українським. От це було хороший правильний крок в правильному напрямі, який було зроблено всього-навсього місяць тому, на 7-му році. Также сегодня появилось такое информационное сообщение, точнее на этом же форуме. Президент Зеленский сказал, что готовится к переговорам с каждым лидером из нормандской четверки Украины, Германии, Франции и России отдельно на случай, если встреча в нормандском формате не состоится. Вот что он сказал. У будь-якому випадку готується нормандська зустріч. Вона повинна бути. Я від себе скажу, я це вже сказав західним партнерам. Якщо не буде зустрічі в нормандському форматі, я знайду формат, коли зустрінуся з кожним лідером нормандської четвірки. Як то кажуть, якщо гора не йде до Магомета, то я зустрінуся з кожним окремо. И что это даст? Ну, зараз, я думаю, що Зеленський говорить, мовляв, є дуже напружені відносини між Німеччиною, Францією і Росією. А вони є партнерами нашими по нормандському. Справді напружені відносини в зв'язку з новими санкціями, в зв'язку з отруєнням Навального. Абсолютно дикими випадками, які європейці не можуть ігнорувати. І, відповідно, питання, як вони будуть сидіти за одним столом, якщо весь цей дискурс збережеться на найближчий час. З іншого боку, можливо, у Зеленського є ця ілюзія, що якщо комусь там подивиться в очі, якийсь жарт... Вы думаете, что все же эта иллюзия еще сохраняется? Мне в последнее время, с последних заявлений Зеленского кажется, что уже нет. Или я ошибаюсь? Так, здається, що вже ні. Але, можливо, він сподівається, що якісь там пропозиції пролунають, що Путін справді може раптом захотіти, ну, скажімо так, забратися з України в обмін там щось там. Ну, коротше, якісь торги. Мені здається, що це справа безперспективна, і швидше за все Україні доведеться говорити вже з наступним, хто буде після Путіна. Конструктив мається на увазі не те, що конструктивно, а змістовно. Тому що зараз це все беззмістовно. То Росія типу підпишується перемир'ям, а насправді ніякого перемир'я не проводить, а просто використовує його для переведення різноманітних диверсій і підривної діяльності в іншу. Тому Путін націлений на такі результати, які абсолютно неприйнятні. Можливо, десь теоретично якісь його наступники будуть настільки зайняті проблемами Росії, що вони вже, так мовити, їм буде недовго. От на це, власне кажучи, сподіваюся. Навіщо Зеленському ця зустріч з Путіним? Я не знаю. Він провів такого роду зустрічі, виходить, наприкінці 19-го року, в грудні. Ну і нічого воно особливого не дало. Ну да, и коммюнике, собственно, не выполнено до сих пор. И помните, тогда, кстати, договаривались о следующей встрече уже через 4 месяца, но, как мы видим, ее все еще нет. С нами сейчас на прямой связи Алексей Арестович, радник голови трьохсторонньої контактної групи по Донбасу з інформаційної політики, військовий експерт. Пане Олексію, вітаю вас, салям алейкум. Я вас вітаю, алейкум салам. Пане Алексею, сегодня Зеленский сказал, что если гора не идет к Магомеду, то Магомед пойдет к горе. И в случае, если встреча 4 лидеров в нормандском формате не состоится, он будет говорить с каждым по отдельному. Что это даст? Ну,
Я думаю, что президент ищет способы столкнуть нормандский процесс, ускорить развитие переговоров, которые происходят в рамках нормандского формата и трехсторонней контактной группы, потому что они идут медленнее, чем хотелось бы, скажем так. И если не получается в формате четырехстороннем, одна из сторон блокирует это, потому что существует система взаимной зависимости, сложности. Возможно, президент России Путин не хочет встречаться с европейцами, с которыми у него в последнее время плохие отношения, то президент ищет формулу, я так думаю, поговорить о насущном комплексе проблем с каждым в отдельности. Если не удастся решить в нормандском формате или не удается, то через систему двусторонних отношений удастся решить какие-то конкретные вопросы, например, связанные с освобождением заложников, открытием работы КПВВ, безопасности и так далее, и так далее. То есть нормандские соглашения, как и минские, как работа ТКГ, делятся на стратегическую часть и тактическую. Стратегическое — это общее урегулирование, тактическое — это, я же говорю, вопросы безопасности, вопросы гуманитарные и так далее. Если первое не удастся, то хотя бы вторые. Это не исключено. В любом случае, формы и способы новые нужно искать. Согласно заключенному коммюнике, по результатам встречи 4 лидеров в нормандском формате в 2019 году, следующая такая встреча должна была состояться через 4 месяца. Но уже прошло больше года, и такой встречи нет. Как вы думаете, почему? Дело в том, что Российская Федерация, я не думаю, что им очень нужно урегулирование, как выяснилось по результатам этого Парижского саммита. Дело в том, что нормандский формат был фактически мертв с октября 2016 года, он был заморожен в Берлине. Ничего не происходило. После прихода президента Зеленского к власти интенсифицировались процессы. Я так думаю, россияне создали эту возможность для того, чтобы проверить, можно ли на него давить. Они рассчитывали, что он поддастся, пересечет эти красные линии, все изменит Конституцию, и прочее, все, что нужно россиянам, сделать шаг федерализации, признания своего статуса, зло и так далее. Этого не вышло. Красные линии не уступили, и россиянам перестало быть интересно двигаться в том же формате. Они ищут другие способы принудить нас к прямым переговорам с представителями квазигосударственных вот этих вот образований, которые называют ЛНРД. И это их главная задача, их формат решения вопроса. Но они все время пытаются сделать вид, что Россия — это сторона посредник, а не участник конфликта, несмотря на то, что им постоянно про это напоминают те же самые конфликты, которые посредник, да и весь остальной мир. И это достаточно тупиковая ситуация, в которой оказались все стороны. Россиянам не удается продавить Украину, Украине не удается добиться от россиян решения тактических вопросов хотя бы. Если уже как предлагает глава нашей делегации Леонид Кравчук, говорит, если не удается двигаться по комплексу вопросов, давайте перестанем о них спорить и будем определим круг вопросов, которые мы точно можем решать, в которых заинтересованы обе стороны, и будем двигаться по ним. Но видите, российская сторона и одна заложниками. И вопросы безопасности все равно всегда сводят к одному. Пытаются прямые переговоры за зло. На это мы не идем и не идем. А как вы думаете, как долго будет продолжаться вот эта игра в процесс? Вспомните, еще до Нового года Данилов говорил о том, что будет представлено 5 вариантов действий по урегулированию ситуации на востоке Украины, но пока что мы ничего не видели. Не, Данилов говорил не это. Данилов говорил, что РНБО рассматривает эти варианты, но они носят секретный характер. И их перед Парижским саммитом их утвердили, а недавно совершенно месяц назад где-то их опять переподтвердили, эти планы корректировали. Но их они не будут оглашены по той простой причине, что они секретны. Это решение на высшем государственном уровне, разные способы реагирования, в том числе и военные, на сложившуюся ситуацию. Например, если они будут провоцировать, нас передадут нам быстрее. Спасибо большое. Алексей Арестович был с нами на прямой связи. Радник голови ТКГ по Донбасу з інформаційної політики, військовий експерт. Пане Олександре, как вы видите перспективы Минских соглашений, нормандского формата, режима тишины, которого как такового, как мы видим, на востоке Украины нет, ведь ежедневно нарушается этот режим тишины российскими боевиками. Что дальше? Ну, далі має бути все відповідно з нашим планом, а не з російським, тобто зміцнення України, зміцнення її оборони, зміцнення технічних можливостей армійських в тому числі, зміцнення нашої економіки,
і відповідно виснаження Росії санкціями. І доведення Росії до такого стану, коли вона буде не зацікавлена в якихось дестабілізаційних кроках по відношенню до України, а буде зацікавлена займатися власними проблемами. Оце є коротко, якби стратегічна наша мета, як ми можемо цю ситуацію врегульовувати. До речі, не тільки на Донбасі, але й в Криму теж. Тобто все це буде спрямовано на більш дальню віддалену перспективу. Не все зразу. Але ви бачите, як Сполучені Штати, наприклад, в Афганістані мають справу вже з 2001 року, виходить 20 років, так? 20 років в Афганістані. І проти афганських талібів і невеличкі, немає у них багато зброї, але тим не менше вся ця історія триває 20 років. Тому було б дуже, скажімо, самонадійно говорити, що ми вже завтра все повністю переможемо і результату досягнемо. Тому це гра, яка вимагає терплячості, але терплячість – це така дуже важлива риса, яка, зрештою, допомагає перемозі, можливо, більше, ніж будь-що інше. Давайте підключимо к нашій бесіді Юлію Паєвську, військового медика, волонтера. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Юлія, вітаю вас. Салям алейкум. Алейкум ассалам. Вітаю вас. Пані Юлія, як обстоять діла на фронті? Зараз наразі маємо загострення, ви вже чули про це, напевно, у нас і втрати, і 200, і багато 300-х. Стан бойовий у хлопців, вони настроєні серйозно. Про коронавирусную инфекцию и про вакцинацию хотели с вами поговорить. С 24 февраля в Украине против коронавируса привито чуть более 19 тысяч человек. За день вакцинируют порядка 3 тысяч. Об этом заявил министр здравоохранения Максим Степанов. Он сказал, что он недоволен такими темпами вакцинации и созывает новое совещание по этому поводу. Давайте послушаем его цитату. Старт вакцинації від COVID-19 в Україні відбувся 24 лютого 2021 року. Від початку кампанії щеплено 19 118 осіб. Мене не влаштовують ці цифри. Я інше ставив завдання щодо темпів вакцинації, розуміючи, що ми каскадним шляхом розгортаємо цю вакцинацію. Можу сказати, що на кінець минулого тижня ми повинні були вийти на 10 тисяч осіб на добу, яких ми повинні були вакцинувати. І далі, збільшуючи цю кількість, ми вийшли на рівень трішки більше 3 тисяч. Вакцинируют ли военных на фронте и все ли военные согласны вакцинироваться? Пані Юлія, чуєте? Зв'язок переривається, я час чітко чую. Да, я продублирую для вас свой вопрос. Скажите, вакцинируют ли военных на фронте и сколько военных уже, по вашим данным, приняли вакцину и все ли соглашаются вакцинироваться? По моим данным, то, что мне известно на данный момент, к началу вакцинации солдаты были очень готовы и настроены были хорошо. Из-за полностью проваленной кампании коммуникации, от того, что им не сообщали, что именно, какую вакцину им предлагают, очень многие отказались. Солдаты, военнослужащие сейчас уже недостаточно осведомлены о том, какие вакцины, какие возможны последствия, и уж не знаю почему, порядка до 70% в некоторых частях пошли отказы. Сейчас вакцинация проходит благодаря командующему ОС. Вакцинация не проходит на первой линии, то есть на уровне ВОПов и РОПов. Вакцинируются только те, кто находится на второй линии на ППД. А с чем вы это связываете? Почему вы считаете, что провалена коммуникационная работа? Потому что без объяснений, без уточнения, какая именно вакцина, военнослужащих просто поставили перед фактом: вы должны вакцинироваться, либо написать отказ от вакцинации. Вот буквально в течение суток вы должны принять решение.
И хотя я многих уговаривала, что вы согласитесь, если вас что-то не устроит, вы сможете потом отказаться. Это не проблема на самом деле. Но ребята, многие приняли другое решение. А вы вакцинировались? Нет, нет. Почему? Я в данный момент не военнослужащая, я доброволец. Скажите, а вот как к медику вопрос, нужно ли вакцинироваться тем, кто уже переболел коронавирусной инфекцией? Ну, давайте уточним, что я не медик, я парамедик, у меня нет медицинского образования. По информации, те, кто переболели коронавирусом и вакцинироваться сейчас могут не вакцинироваться в течение полугода. Инфа это подтверждается из многих источников. Думаю, что так и есть. Но вакцинироваться вообще, я считаю, что необходимо. Спасибо вам большое. Дуже дякую. Чухсагу нас пані Юлія. Юлія Паєвська була з нами на прямому зв'язку. Волонтер. Пане Олександре. Чуєте, пане Олександре? Так. Да, вы слушали сейчас нашу беседу с паней Юлией. Считаете ли вы действительно так же, как она, что сегодня у нас в стране провалена вот эта коммуникационная и осведомительная работа по вакцинации? Что делать? Ну, так, вона була хаотизована. Спочатку, до речі, на самому початку епідемії були меседжі, виходили з одного тільки місця. Це був тоді головний санітарний лікар Ляшко, і він виглядав достатньо притомним, заспокоював народ. Потім всім захотілося на цьому різко попіаритись, на перемозі над коронавірусом, і почали про це говорити безліч різноманітних людей від влади, а ще більше людей, яких просто ЗМІ запрошували, вони щось робили. І в результаті у нас утворився хаос інформаційний. Люди дивляться, мало чому вірять, і вони дивляться, звикли до того, що телеканали брешуть, олігархічні особливо. Ну і в результаті мало хто кому що вірить. Тобто втрачено оцей цінність офіційного джерела інформації, яка була у нас, до речі, на початку пандемії більш-менш побудована. Зруйнували цю єдину систему комунікації, і не те, щоб зруйнували, а підмінили. Коротше, там, де немає єдиного керівництва, де всі відповідальні, то виявляється, що не відповідальний ніхто. І толку в цьому немає. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Палій був з нами на прямому зв'язку. Спасибо, що були з нами на протяжении часа. Політичний аналітик, історик був з нами на прямому зв'язку. Я хочу перейти к следующей не менее важной теме, к энергетической безопасности Украины и Европы, в частности, к Северному потоку-2. Судно-трубоукладчик «Академик Черкский», задействованное в строительстве газопровода «Северный поток-2», прибыло в Калининград. Об этом свидетельствуют данные сервиса «Марин Трафик». Судно вернули для прохождения переэксплуатационных испытаний для дальнейшего строительства газопровода. В начале января «Академик Черкский» прибыл на место достройки газопровода после месячного простоя у берегов Калининграда. В середине января судно покинуло зону в Балтийском море. Старший республиканец в Комитете по иностранным делам Палаты представителей Соединенных Штатов Америки Майкл Маккол с несколькими однопартийцами обратился к госсекретарю Энтони Блинкену с призывом власти ввести дополнительные санкции в отношении ряда организаций, которые могут быть связаны со строительством газопровода «Северный поток-2». Соответствующее письмо законодателя распространила пресс-служба комитета. Они требуют разъяснить, почему Вашингтонская администрация до сих пор не ввела санкции в отношении ряда организаций, занимающихся строительством газопровода «Северный поток-2». Предлагаю послушать их цитату. Ми глибоко стурбовані тим, що рішучі заяви адміністрації щодо трубопроводу не супроводжуються настільки ж рішучими діями. Оператор газотранспортной системы Украины имеет несколько сценариев на случай запуска российского газопровода «Северный поток-2». Об этом заявил генеральный директор УГТСУ Сергей Макагон в интервью экономической газете «Венгрия». Вот его цитату.
Ми розробили кілька сценаріїв, оскільки в Україні найбільший внутрішній ринок споживання газу в Східній Європі в розмірі 30 мільярдів кубометрів, а власний видобуток газу становить 20 мільярдів кубометрів, тому послуги газотранспортної системи будуть затребувані в будь-якому випадку. Але транзитні потужності будуть оптимізовані, адже ми не можемо дозволити собі утримання потужностей, які не будуть задіяні для транзиту. А ось якщо транзит по українських ГТС буде припинений, то Україна буде змушена оптимізувати свою газотранспортну систему виключно для задоволення внутрішнього попиту. В такому випадку європейські країни зіткнуться з втратою гнучкості української ГТС, хоча вона була проєктована для швидкого забезпечення додаткового попиту в ЄС, навіть шляхом збільшення на добу транзиту в 150-200 мільйонів кубометрів. Зараз з нами на прямому зв'язку голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру Борис Кушнірук. Пане Борисе, селям алейкум, вітаю вас. Вітаю. Скажите, если достроят Северный поток-2, есть ли угроза, что транзит газа через Украину будет остановлен? Згідно підписаного контракту наприкінці 2019 року, ще на 5 років, починаючи з 2019, тобто до кінця 2024 року, у нас є ще можливість отримувати транзит щонайменше 40 мільярдів кубів газу і, відповідно, плату за нього в цьому розмірі. Після того, справді, існує загроза, що Росія спробує заблокувати постачання газу на територію України під будь-яким приводом. Якщо буде потрібно, то підірве власні газогони, звинувачуючи в цьому українських, наприклад, там терористів. Такі приклади Газпром вже демонстрував, коли не хотів купувати свій час туркменський газ. Тому казати, що ми гарантовані від того, що Росія не припинить постачання на територію України газу, на жаль, не можемо. Скажите, а зачем Европе нужна прямая труба с точки А с точки Б без опции хранения того же газа, который они покупают у «Газпрома»? Тут насправді виникає вже історія певною мірою егоїстична з боку Німеччини. Бо газогін в цьому випадку йде прямим газопроводом, йде на територію Німеччини, і таким чином Німеччина стає головним хабом в Європі у подальшому просуванню газу Газпрому. І це дає можливість і доходи заробляти, і забезпечувати власні потреби. Інша справа, що я все ж таки думаю, що Німеччина, тут з одного боку є певні корупційні складові, то ми чудово розуміємо, що політики всіх країн залежать від бізнесу, і ті чи інші гешефти вони отримують свою діяльність. Тому, я думаю, і німецькі політики теж отримують певні гешефти від того, що лобіюються інтереси як місцевих деяких бізнесів, так і інтереси Газпрому. Але в той же час, справді, можливості газотранспортної системи, як з точки зору транспортування газу, так і узбереження. Слід нагадати, що Україна має найбільше в Європі газосховище. Да. І левова частина їх знаходиться саме на кордоні з Євросоюзом, і тому в момент найбільшої потреби в газі, коли, наприклад, посилюються морози, справді є у України. Тобто, якщо в Україну не буде заходити газ, і вона не буде його зберігати у себе, то в цьому випадку, в кінцевому випадку, можуть постраждати економіки європейських країн. З цієї точки зору, я думаю, що Макагон сказав, що він розглядає декілька варіантів, а насправді там не все так просто. По-перше, Україна не буде вигідно займатися транспортуванням газу лише, наприклад, в бік Молдови. Чи збирається Росія взагалі туди постачати газ? Чи, припинивши постачання, припиняє їх постачання в Молдову? Питання. Для України, якщо вона не отримує газ з Росії, для неї потрібно фактично реверсний рух газу робити. Тобто
газ закуповувати в Європі, або той, який видобувається в Україні, зберігати у сховищах, які є саме на Західній Україні основні, і потім його спрямовувати внутрі країни на потреби народного господарства. Тому, безперечно, ми будемо змушені просто припинити діяльність газогонів, і дійсно в той момент, коли буде потрібно навіть вже якісь додаткові обсяги прогнати, Україна просто не зможе цього зробити, бо тримати транспортну систему, яка не задіяна, а це там великі витрати на її підтримання у працездатному стані, Україна самостійно такі подарунки робити в Європі не буде. Тому тут Євросоюз справді може зіштовхнутися з ризиками додаткових проблем, коли буде потрібно зразу прокачати великий обсяг, який до того ж наближений до Євросоюзу, коли він може бути поставлений буквально в лічні години до країн, значної частини країн Євросоюзу. В першу чергу Центральної Європи. В принципе, для Европы зачем этот трубопровод, в частности для Германии, мы понимаем, они за него практически ничего не платят, он им достается просто так. Непонятно, зачем он Газпрому, ведь они потратили на этот газопровод уже огромное количество денег, и это абсолютно невыгодный для них проект, как говорит ваш коллега Михаил Крутихин, эксперт по нефтегазовому рынку. Да, Михайло Крутихін є один із провідних російських, ну і, я думаю, європейських фахівців ринку, світового ринку і газу, і нафти, тому до його слів можна послухатися. Але потрібно нагадати в тому числі те, про що казав неодноразово сам пан Крутихін. Мета цих газогонів, вона була дві. Одна з них геополітична. Це створити монопольне постачання територію самостійно і таким чином можливо шантажувати Європу, навіть здійснюючи якісь кроки проти України, можеш шантажувати тим, що не хочете, ми можемо і припинити тоді постачання газу. Причому Україна в цьому випадку перестає бути настільки потрібна Євросоюзу. Це одна складова. І саме її закладали ще там у 2008-2009 році. Я тоді ще писав, що це і є якраз головна мета блокади газової, яку влаштувала Росія. Тоді потрібно сказати, що там були спільні інтереси Тимошенка і Путіна, але це окрема тема. Але саме тоді я писав, що головна мета саме створити ситуацію, коли можна буде шантажувати Захід, в тому числі в той момент, коли може здійснити і агресію проти України. Але друга мета Газпрому цілком цинічна. Це так звані друзі Путіна, які дуже непогано заробляють на будівництві цих газогонів. Державна компанія, по суті, просто витрачає величезні фантастичні кошти, мільярд доларів, які потім, чи будуть вони використані, чи будуть вони окупні, це вже питання для друзів Путіна, це вже не так важливо. Вони свої гешефти від того, що ці труби будуть прокладені, а уявляєте собі смішну ситуацію, коли там частина, наприклад, газогонів, яка мала пройти через Турцію, а потім не пішла через неї, і вони ці труби просто спочатку проклали, потім виривали і вже кудись поділи після того, як виявили, що ті газогони, які вони планували прокласти, вони не потрібні, вони не будуть задіяні. Тому тут є ще й цинічна ця складова, яка стосується тої моделі правління і пограбування Росії, яка пов'язана з угрупованням відверто кримінального штибу, яка зараз керує Росією. Очевидно, что по Северному потоку-2 интересы Украины сходятся с интересами Соединенных Штатов Америки, которые вводят санкции против компаний, которые причастны к строительству Северного потока-2. Они достаточны для того, чтобы их остановить, или же все же они сумеют достроить Северный поток-2? Ви знаєте, тут складна історія, тому що вона стосується вже далеко не тільки, скажімо, суто економічних питань, вона стосується геополітичних підходів. В свій час потрібно нагадати, коли будувався газогін Уренгой Помара Ужгород,
В свій час Сполучені Штати вводили санкції проти цього загону і намагалися блокувати його, а Радянський Союз тоді міняв труби, які вони отримували з Європи, тому що Радянський Союз таких труб тоді не виробляв, і замість цього труб получали зерно. Продукти харчування, яких в Радянському Союзі не вистачало. Ситуація доволі абсурдна, але між тим вона була саме така. І при цьому той газогон не змогли зупинити будівництво і запуск, тому що в ньому була зацікавлена Європа. Тут зараз ситуація трохи інша, тому що в такому варіанті, який є, зараз в першу чергу не так Сполучені Штати не зацікавлені, які дивляться на це саме з точки зору геополітичних ризиків, більшої залежності від Росії і з боку, тобто Європа буде залежати від Росії, і крім того, що створюються додаткові можливості для тиску на Україну. Тому Сполучені Штати дивляться на це не так з бізнесової точки зору, знову ж таки, як і тоді, як геополітичного. А от значна частина європейських країн цілком постраждає. Наприклад, Словаччина, Угорщина дуже суттєво постраждають від того, що газогони, які прокладені, і через які йшов газ в Європу, який йшов через Україну, він тепер не буде йти. І ці країни не доотримують суттєві доходи від транзиту газу їх територіями. Многие аналитики убеждены в том, что администрация Байдена будет более гибкая в этих вопросах и попытается каким-то образом договориться с США. Как вы думаете, есть ли вероятность того, что США снимут санкции с проекта, если будут нейтрализованы или даже уменьшены угрозы остановки транзита газа через Украину? Розумієте, я боюсь, що тут така історія складна в плані того, що, безперечно, Байден хоче відновити стосунки з Європою, і він робив заяву, що Сполучені Штати повертаються до міжнародної співпраці з Євросоюзом, і тому цей газогін може стати розмінною монетою, певною мірою, де вони зроблять вигляд, дадуть можливість добудувати газогін, але за рахунок цього отримують певні домовленості з Німеччиною, в тому числі по спільним завданням, які стоять між Німеччиною і Сполученими Штатами, і взагалі Європою. В чому спроба закласти якусь таку норму, що, мовляв, якщо газ не буде постачатися території України, то він не буде постачатися Північним потоком, він виглядає наївно. Зрозуміло, що коли потужності будуть введені в дію, то сама собі в ногу стріляти Європа не буде. Бо якщо Росія заблокує постачання газу території України, в тому числі фізично, через те, що просто підірвуть, обріжуть газогони, які йдуть через територію України, з боку Росії, то в цьому випадку Євросоюз не зможе відмовитись від Північного потоку через газу, який буде постачатися з тієї території, який йде через Німеччину. Тому тут я більш песимістичний, що в цьому випадку щось буде. Інша справа, тут потрібно знову ж таки дивитися трошки далі. По-перше, навіть те, що Макагон сказав, що у них є там 5 варіантів, Так. Наскільки я розумію, один із них пов'язаний з тим, щоб використовувати потужності для того, щоб постачати туди водень. Є так зване поняття зеленого водню, тобто який не виготовляється з використанням сліду і вуглеводнього. І в зв'язку з цим цілком можливо, що частина цих потужностей, які у нас є, вона може бути просто перенаправлена. Але тоді Україна має дати відповідь, а чи зможе вона, в тому числі за рахунок нарощування потужності і більш ефективного використання ядерної енергетики, цей зелений, те, що називається зелений водень, виготовляти і спрямовувати в бік Європи.
Бо потреби в такому водні будуть, причому вони будуть і для України теж. Тому що ми постанемо перед питанням, що наші ТЕС і ТЕЦ, наші підприємці, які використовують газ, чи вугілля для своїх потреб, що їх потрібно буде міняти на зелений водень, так званий, і в цьому випадку наша транспортна система, яка у нас є, вона може бути задіяна потім в цих цілях. Не в межах постачання газу, а саме як для постачання зеленого водня. Дякую Але дуже. цим потрібно займатися, так, є політичне завдання і стратегічне. Чи спроможна наша влада мислити стратегічно і готуватися до такого варіанту? Це цікаве питання, бо воно потребує дослідження. Дякую дуже, пане Борисе. Чохсагол у нас. Борис Кушнирук був з нами на прямому зв'язку, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Ну а мы прерываемся буквально на несколько минут. Оставайтесь первым крымстарским телеканалом АТР. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, который вы сейчас видите на экранах ваших телевизоров, atr.ua. Ваша подписка сегодня поможет нам продолжать нашу борьбу на нашем информационном фронте. Коршкевич.
Селям алейкум, хайрлах шамлар, сайгла АТР телеканалының телесерджілері, Сейф АТР қырымның сесі яйында умала марафонны серетесіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалшам невбеттеке 30 дақадевамында қырымве қырым етрафында юзберген сонки хаберлерні музакрейті жекміз яйнымызға қошылacak. Мусафирлеріміз елес, сізді яйнымызға қошыла білесін. Сайгла достар, экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасына тақдим етте 073 419 41 58 Вайбер вастасыйлы бедавя шекілді студиямызға телефон шмаға имканыңыз бар. Яда скайп адресімізні де қолана білесіңіз. atr.tv бізім адресіміз. Бұйырны суалеріңізді беклейміз. Ең баштан яйнымызға Роман Спиридоновны шымды дәвет етмеге чағырам. О біздерге заман информацион программаларында айтылacak шейлер ақында шымды тариф етежек. Роман, селям алейкум, бұйыр. Алейкум селям, Гульсум. Сегодня в наших выпусках мы будем говорить о таких темах. Традиционная акция солидарности с крымчанами, которые не смирились с оккупацией и продолжают борьбу за украинский Крым, прошла в Киеве. В столичном парке Тараса Шевченко бывшие политузники и члены Меджлиса, журналисты, которые были вынуждены выехать из Крыма, обратились к жителям оккупированного полуострова со словами поддержки. Желающие поддержать жителей Крыма организовали буккроссинг. Это такая акция, когда можно обмениваться книгами. Они принесли украинские книги, которые разместят на КПВВ. Их смогут забрать все пересекающие админ-границу. Участники акции записали видеообращение к гражданам Украины в Крыму, поддержав их в борьбе с российской оккупацией. Зачем нам эта Россия? При России начался бардак. Это слова жителей Фароса в оккупированном Крыму. В парке этого южнобережного поселка развернулась огромная стройка. Оккупационные чиновники заявляют, что там строят оздоровительный детский лагерь, а сам парк сохранится. Но, как показывают и рассказывают местные жители, там сейчас идет огромная стройка, там работают бульдозеры, там роют котлованы, там вырубают и вывозят реликтовые деревья. Все огорожено заборами, и люди опасаются, что они лишатся единственного в поселке парка, фактически единственной достопримечательности, в которой могли отдохнуть приезжающие. Успокоить людей даже приезжал оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов. В местных СМИ развернулась пропагандистская кампания информационная по дискредитации жителей Фароса, где их выставляют людьми, желающими лишь наживаться на туристах и не желающих, чтобы Крым развивался. А депутат Госдумы Павел Шперов, он тоже приехал в Крым для того, чтобы встретиться с жителями Фароса. И, к слову, он даже не знает, как правильно называется Никитский ботанический сад, он называет его Никическим. Это говорит о том, как оккупационные чиновники знают местные особенности и вообще, что они знают о Крыме. Но он заявил защитникам Фаросского парка, недовольным Россией, о том, что они могут убираться из Крыма, и даже предложил оплатить контейнер в одну сторону тем, кто недоволен оккупацией России украинского полуострова. А оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов утвердил в должности нового главу оккупационного Госкомнатса Крыма. Им стал бывший так называемый замглавы администрации Первомайского района Айдер Типа. Он сменил на этой должности Альберта Кангиева, который руководил комитетом чуть больше года. Кроме этого, мы будем говорить о том, как отметили 207-ю годовщину со дня рождения Тараса Шевченко в оккупированном Крыму, о судебных политических преследованиях на полуострове, о ситуации с распространением коронавируса. Есть еще и новость, связанная с материковой частью Украины, новости с Министерства реинтеграции временно оккупированных территорий. Там заявили, что ищут новые механизмы финансовой поддержки СМИ, вещающих на Крым и Донбасс. Несмотря на то, что в бюджете заложена сумма 350 почти миллионов гривен на финансирование, в том числе и нашего телеканала, вместо того, чтобы выделить положенную нам финансовую помощь в 50 миллионов, Министерство реинтеграции заявила, что организует какой-то конкурс, в котором мы будем участвовать для того, чтобы получить эту финансовую поддержку. А сейчас же в Минреинтеграции заявляют, что для поддержки СМИ, вещающих на временно оккупированные территории, будут разработаны новые какие-то финансовые механизмы. Об этом заявил сам министр реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников.
В частности, он заявил, что предлагается разделить поддержку СМИ от государства на две условные составляющие – институциональную и конкурентную. Институциональное, такое слово использует министр, позволит обеспечить финансирование доставки сигнала, полную или частичную оплату аренды, а также какую-то часть зарплат коллектива в обмен на изготовление объема контента. Ну вот подробностей о том, какой этот объем и как они этот контент будут заказывать или в общем, что должно происходить для того, чтобы получить эту так называемую институциональную поддержку. Таких подробностей пока у нас нет. Но вот конкурентная поддержка, уверен Резников, должна распределяться на соревновательных принципах для усиления изготовления качественного контента определенного типа, заявил министр. Это может быть больше новостей или какое-то ток-шоу, больше дублированных мультиков на языке коренного народа, заявил Резников. Его слова цитирует пресс-служба. То есть та работа, которую сейчас выполняет АТР, в том числе и дублирование мультфильмов на крымско-татарский язык, которым занимается детский крымско-татарский телеканал «Ляле», это должно, видимо, финансироваться на каких-то конкурентных условиях. Но, если честно, вот примеров того, кто бы еще дублировал мультики на крымско-татарский язык на материке, я, по крайней мере, не знаю. Может быть, это знают в министерстве, с кем мы должны конкурировать в этой отрасли. Ну, в общем, такие инициативы изобретают в Министерстве реинтеграции. Но в это же время телеканал АТР по-прежнему нуждается в финансовой поддержке. И запланированная в бюджете помощь, она до сих пор не поступает. Уже 3-й месяц телеканал работает благодаря поддержке наших зрителей, ну, собственно, и энтузиазму сотрудников, которые здесь работают. Ну, такие вот новости. Подробнее об этом мы будем говорить в наших выпусках в 19:00 и 21:00. Гульсум. Чоқсағыл Роман, бұл бізім мұхбиріміз Роман Спиридонов еді жанлы бағдай сайғылар қадашлар. Қатенде бойлы хабер демек işgal етілген территорияларын реинтеграция назерлігінден келді. Бір тарафтан Кеннеди ярышлар өзерінде тұрмаға девам етелер. Дегер тарафтан іште бойлы институциональ моделінің түзілежегі кибі бойлы тешебүсте бұлындылар ки насыл шекелде олажағы әлі да белі дегел. Айлен бойлы ярышларының насыл шекелде олажағы кибіде. Ама genel olarak bizim de birçok kereler aytkanımız gibi bu gibi yarışlar işgal etilgen territoriyalardan koçup mında çalışmaga devam etken matbuat vasıtaları için bu gibi yarışmalarının ötkörülüğü umumen alganda doğru ve böyle korrekt değildir. Çünkü ATR telekanalı olsun bugün işgal etilgen Kırım'daki sonki haberlerini bildirgen kıtada ve bütün dünyada bulungan yekene kanallardan biri. Bunun beraberlikte Tamır halkının kanallarından biri ve Aleda boylu işte teşebbüsler bulunmak yerine bu problemin çözülüğü aslında kolay. Sadece bizlerge ayrılgan paralarının, bizlerge akımız olgan paralarının bizlerge berilüğüdür. Fakat ne yazık ki bu mesele etrafında işgal edilgen teritoriyalar boyunca nazirlikte durmağa devam ete. Böyle bir çeşit türlü keşfiyatlar çıkarmağa devam ete. Bakarmız ne olacak da tavsiyatlarını növbeteki yayınlarımızda da açıklarmız sayılı arkadaşlar. Yayınımızga şimdi Kırım Tatar Milli Meclisi reisimizin muavini Ilmiyaga Umirov koşula. Bugün Kiev'de ötkerilgen birçok tedbirlerde iştirak etken. Ilmiyaga selam aleykum. Aleyküm selam. Ilmiyaga bugün malum olğanı ki bu demek Kiev'de siyasi mabuslarga destek aksiyası ötkerildi. Çeşit türlü korçalayıcı teşkilatlarının teşebbüsüyle bunun beraberlikte de Dışişleri Nazirliğinde de böyle foto выставка, foto sergi yapılgan. Kırım Tatar siyasi mabusları, Ukrayna siyasi mabusları ve onların balalarının foto resimleri aydınlatılgan ve yerleştirilgen. Siz bu aksiyalarının hangi birinde iştirak ettiniz ve nasıl geçti? 2 tane aksiyada iştirak ettim bugün. Yetiştirdiniz maşallah. Birincisi Dışişler Nazırlığı'nda olup geçken foto sergi açıldı. Güzel fotolar ve teşkil etken nazır ve onun yardımcısı çıkışta bulundular.
Rifat Çubarov meclis reisi çıkışta bulundu. Ve Mumine Saliyeva mahsus Kırım'dan gelip iştirak etti bu merasimde. Evet, böyle merasimlerin maksadı daha bir kere bu meseleye bütün dünyanın çaresi olğanı kadar keng malumat vermek ve daha bir kere celp etmek bu meseleni. Sizin fikrinizce bu gibi aksiyalarının o'tkiroluvinin muhimligi neden ibaret? Mühimligi bu malumat birinciden gerçek olmak borçlu. Gerçek olmasa yalan ille çıkar. Bizim misalimizde bütün fotoresimler, bütün bu balaçıklar gerçekten de Kırım'da yaşaylar, gerçekten de onların babaları siyasi mabuslar Rusya tarafından, işgalciler tarafından repressiyaya uğrayan korantalar. Ilmiy ağa, siz nasıl düşünüyorsunuz? Biz sesimizni, yani bugün işgal etilgen Kırım'da bulungan Kırım Tatarlarının sesini, olarda yapılgan bu zulümlerini ve ilahri bularını yeterli kadar mı bütün dünyaya eşittiremiz? Yeterli kadar mı bu sesimiz eşitile bugün halkara teşkilatlarda, bilmem, çeşit türlü devletlerinin seviyelerinde ya da bu yönelişte kenede bizlerini eşitmegenler kala? Bilesizim, Mülkün aytmağa ve seni eşitmiler. Mülkün hareketini çok yapmağa ama neticesini görmemeye. Hareket yapasın, böyle merasimler teşkil etesin ama hükümetin başına kırmay. Kafasına sindırıp olamayız. Ya biz az çalışamız, ya ular istemiler bilmege. Misal için yaxşı bir adımlar yanında ille olmayacak bir adım yapalar. Buna bu 3 tane telekanal, Medvedchuk'un telekanallarını kapatkanını herkes begene, men de begene. Ama ularla beraber ATR'ge baskı yapkanını da değil, ayrılgan paranı vermemek bu cinayi bir şey. Yani aslında pervasız kalganı bu meraklı şey. Çünkü eğer geçken sene bu gibi problemler olganı vakit işte Zelenskiy 26 fevral günü çıkıp işte ATR'nin her şey yaxşı olacak çizerimiz degen ise bu sene bu gibi şeyler bile olmadı. Ne prezident ofisinden, ne Şmigal'den, yani nazirlikten ve ilahri biz böyle reaksiyonu almadık. Belki de bu reaksiya bardır kapalı odalar, kapalı kapılar arkasında. Fakat böyle eşitilir şekilde görmeye kalamız. Bir norma var bu devlet başlıklarında, böyle bir norma. 18 Mayıs'ta korucu ola, 26 iyun'de kurultayın birinci günü, bayrak günü bir şey imzalaylar. Şimdi 26 fevral'da koşuldu. 3 tane merasim var yılda. Ular o 3 tane merasimde 3 gün yıl içinde hatırlaylar bizim problemanı. Başka günleri sanki sen varsın, yoksun, ne yapasın, ne teklif etesin, aylanıp bakmagan bir devlet başlıkları geldiler yolbaşçılık yapmağa.
Belki de bu sizin fikriniz neden bağlı? Yani böyle bir umumi koordinasyon merkez olmaganı sebebinden mi böyle haotik şekilde hareketler yapıla? Bilmem, bir taraftan sizin aytkanınız gibi yaxşı böyle sevindirgen hareketler yapılmakta, diğer taraftan işte ATR telekanalının kapanılığı ve şubeli bazı bir işte beyanatlar da meydana kelgenini korduk. Yani neden sebep bu ola? Ya da yeterlice profesyonel değiller. Yakın vaxtgacha profesyonel değiller, bilmiler diyedim ama şimdi 2 yıl geçken son bilmiler demege sıra kalmadı. Bütün malumatlarını eşittiler, dinlediler ve endi neticelerini görmek vakit geldi. Ama birkaç tane adımları daha var. Misal için imza attılar bir konsepsiyaya, yani strateji adlandırdılar onu. Tül hakkında. Güzel bir strateji ama Kırım işgalden boşamaganca çalışmayacak. Kabul etkenleri doğru. Gösteriler bizge, bizim meselelerini çözmeye hazır olup başlaylar. Öyle bir gösteriler. İkincisi strateji bu deokupasyon degen soya, anda evet gizli yerleri çok. Biz sonuna canlamagan yerleri var ve beğenmegen yerleri, biz beğenmegen yerleri var. Misal için hiçbir leyha, proyekt. Bir yerde Kırım Tatarları dep yazılmagan. Kırım Tatarları sanki yok ve bu problema dünya yüzünde yok. Ana nasyonalne menşini dep azgınlık, milli azgınlık degen yerde biz de hesabına kiremiz. Evet, biz öyle stratejiyi kabul etmemiz. Ular çünkü biz tamam halkımız, yani biz berip kabul etseler bile biz kritika yapacağımız. Değiştirmeseler. Değiştirseler evet yaxşı, demek eşitip başladılar. Ondan sonra kendi aldığımızda duracak. Ana o endi hatırlaganda 3 kanun leyhası. Ana 3 kanun. Ne kadar vakit daha onu üstünden çalışacağımız, ne kadar vakit daha bekleyeceğimiz, endi çalışmaga şey kalmadı. Tek beklemek mecburumuz. Men bazen bilesiz meğa böyle şimdi şahsiga geçmege isteyim. Men bazen hatta endi bu sualni ko'tarmege bile utanam. Bazen sormaga bile utanam. O kadar çok sordum ki bu sorunu, o kadar çok ko'tardim ki, yani men endi bu sorunu sormaga endi bir taraftan böyle usandım desem ama aynı cevaplarını yaşantpekten, mana bermekten usanmadı. Hem siyasetçiler ve ilah anlayız. Ama bu 3 tane kanun kabul edilmesi bizim siyasi problemalarımız çözülüp başlamay. Bizim haklarımız tiklenip başlanmay. Ve en esas право на самоопределение degen hakkımız garantiye olmay. Onun için deyim de, yani o kadar aytamız, o kadar bu meseleyi götüremiz. Özümüzün vatanımızda haksız yaşayımız. Pek kıyın mesele. 6. prezident saylandı. Bir tanesi şu kanunlarını imzalayayım deyip hareket yapmadı. Ne için olganını ben anlayayım evet, ular istemegenini. Ne olsa da kuruluş devam edecek. Biz bu meselelerin ortadan almayacağımız ve aldılarına her sefer koyacağımız.
Мен ончен айтам затен бұл меселерні енді о қадар біз көтеремізке, о қадар енді чезілмесіні істеймізке, қатенде бұл меселерінің енді тезден чезілмесіні менің фікірімше әркесінің істегедір. Ашық түшініп бақсан, içte қиын бір şey yok. Мұнда қиын бір şey yok. Sadece almak, kabul etmek. Zaten bu meselede bu Ukrayna'nın позицияларını sadece içeride değil de halkara toplulukta kuvvetleştirir. Rusya'nın devleti var, Ukrayna'nın devleti var, Fransızların devleti var, Nemselerin devleti var, Kırım Tatarların devleti yok. Nasıl şekilde olacağı bu ikincisi var. En esas biz özümüz istеген statusunu bizge vermek borçlu. Halkara kanunlarına, kaidelerge göre. Ama yapmaylar. Ne için yapmaylar? Kene kuruk olup gidiyor. Yapmağa istemiyorlar ve bizim haklarımız korçalanmay, haklarımız korçalanmay ve haksız yaşayımız vatanımızda. Порочный круг diler Rusça. Ne? Çok sağ olun Silmiyağa. Bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için Kırım Tatar Milli Meclis Reisimizin muavini Elmi Umerov bizle canlı bağdaydı. Şimdi ise redaktorlarımızın bizlerge aytkanına Korey canlı yayınımızga icra etilgen Kırım'dan Akkor Çalayıcı Abdurüştağa Ceparov bağlanmakta. Abdurüştağa selam aleykum. Aleyküm selam. Abdurüştağa sizden laf etmege istegenim iki mühim mevzu var. Hatta uç mühim mevzu var. Onlardan biraz tavsiyatlarına öğrenmege istedik. Birinciden bu suv meselesi. Çünkü malum olğanı ki Karasuv Bazar rayonundan işgalciler işte Ahmetjitke ve o regionlarga suv temin etmek için birçok suv anbarlarını kuruttu. Şimdi işgal etilgen Kırım'da sizin malumatlarınızga göre ne kadar suv anbarı kurudu ve nasıl şimdi vaziyet umumen? Su ambarları endi aman hepsi kurudu demek mümkün edi. Kurumaganda kuruttular. Bir yerden bir golden aylar. Son su yok demek mümkün sonki aylar geçken yılımızın. Ama Allah'a şükürler olsun bu yıl kışta karlar yağdı, yağmurlar yağdı. Onun için biraz bu su, işte suni goller biraz doldu. Dolmasa da işte birinci kardan sonra 30% dolgan degenler hükümetlerini. Bundan sonra da buna bir kar yağdı, yaş karlar yağdı. Evet dolu olmasa da yaşından çok da doldu. Dolmadı işte yaşınaca geldi su. Şimdi bugün de yoldan kayıtım niye duydum? İfak tüfek bile Ozençiklerden geçsen sular akı duruyor. Akay ama doğru o sular ya çöle gitti ya denize gitti. Kırmın suyu. Ama onu toplayayım da bir şey eteyim de halkıma su var toyarayım degen şey devlette yok. Buna bileştik. Su Kırım'da yok değil ama olgan sular da akıp gitti ya söylegen gibi denize ya da çölleri işte nafli başına. Abdurüştağa sizin fikrinizce bugün işgal etilgen Kırım'da su probleminin meydana gelmesinin esas sebeplerinden biri nedir? Esas sebebi nedir? Evet, şimdi Dnepr'den 7 yıldan beri su olmadan yetirmiştik. 7 yıl yakın olacak. Bunda da o var. Bunda bir tesiri var. Bunda su olmadan sebeplerin biri. Bundan sonra kaç yıldan beri kurak oldu. Karlar, yağmurlar çok yağmadı. Bu da var. Şimdi işte buna bir esraf, su esrafı. Gerekli bir kullanılmaya su. Bu da var. Onun için ben bilsem üç sebebiyle buna bu su yetişmiyor bize. Ama eğer alacak olsak bu Kırım Şimali kanalını da 1959 senesi men yanlış bileyim ama işte 60. senelere kurmağa başladılar ve birkaç seneden son kuruluşunu bitirdiler. O yılga kadar yani insanlarını ne suyun temin etiydi? Bana biz o'zimiz to'rantamiz Kırım'a ko'chib keldik 69 senesi. Bu vaqtda kanal yo'q edi. Kanal yo'q edi, herhalde Kırım bol sal yaşardı. Onun yaxshi xo'jaliklari vardı, kolxozlar, sovxozlar, malı mülkü vardı, bahçeleri, bağları var idi. Onun için zengin Kırım edi o vaqtlarda. Buna biz 69, 70, 71'de bunda yaşadık. Lenin rayonunda kanal yoktu. Asıl Kırım'da yoktu. Ama zengin koylarda yaşadık.
vakti yazılı olmasak da kollerin alın bilirdik. Bu yerde işte buna bakan değilsin, bu krasın bir sıra koller alıyor ama koller pek zengin etmiyor. Her bir şey yeterli ki biz bu kadar var idi. Belki bu kadar halk yok. Ya şimdiki biz halk başka türlü yaşayı. Duşu var, vannası var, bir tane işte kanal kullangan su şeyler çok ama herhalde bu vakti böyleydi. Ben kırıp bilgen, özüm bilgen. Tariften değil de bir vaktinden değil, özüm işlerim. Onun için yeterli ki bunda. Yani şimdi bu demografik vaziyetinin değişkeni de büyük rollerden birini oynadı anlağanıma göre, doğru mu? Başta bir doğru. Bu Kırım'ın nüfusu şimdiki baştaki gibi 2 milyon 300 değil de ne bilesem en azından 1 milyon artkandır. Bundan sonra transit, bundan geçken soyları da çok durmadan halk gelip duruyor. Bu da var. Son bu askerleri de çok. 100 binden çok olsa mesela onların masrafı da çok oluyor sudan. Onun için elbette şu sebeplerden Kırım'a su yetmiyor. Hem de bu da ne var? Buna her yıl umaktanıyor yılın sonunda. Buna bu kadar milyon katlangan adamlar gelir neye deyip Kırım'a deyip. Sen nasıl ettik de senin suyun yok da ya koymaya sofra şeyin yok da sen misafir çağırıyorsun. Bunda şimdi 3 milyon halkının su atıyor ama şimdiki milyonlarca halk bunda gene de çağırıyor, celbeti işte reklamasını yapıyor şey de demek bunda şimdi gelecek gene de 5-6 milyon katlanan işte Rusya'dan mı ya ne dedimse da insanlar onun için öyle olsa mümkün nasıl edecek bunda o halkına işitmeyen şeyi da ondan o kadar halk geçirip alıyor, çağırıp alıyor, atlanacak söyleyin yaz turistler, отдыхающие. Şimdi biz biliyoruz, biz gene suyumuzu pek öyle sarf etmesek, taraklanan adamın hesabı almayı, o yuğunayım, duşuna girecek 15 dakikada var, şimdi kılıp aşağı. Onun için bu sebeplerden elbette suyunda yetmez de. Bu Dniepr'ın kanalı değil de daha o kadar da Dniepr'ın o zaman da doğrular suya toymaz çünkü öyle sıraftan. Bir de böyle bir mesele var. Abdüştağa işte geçenleri böyle failleşti bu problema. Da evvelde bardı ama şimdi böyle matbuat vasıtalarına pek dar kaldı. Bu Faros Parkı'nda şimdi işgalciler böyle bir kompleksin inşaatını başlatkanlar ve yerli sakinlerinin aytkanına göre işte o civarda bulungan en mühim, en dülber parklardan birini şimdi yok etmekteler. Çok mühim ve hatta kırmızı kitapka körsetilgen işte tereklerini bile şimdi kesmekteler. Buna ne dersiz bu mesele boyunca ve anda inşaatlarının başlaması ve Faros Parkı'nın yok olması tehlikesi şimdi var mı? Bu yönde bir şey yapacak oldum onu yapıyor. O ne millete bakar ne o yerin yaşayan halkına bakar. Evet o şimdiki eski direkleri keseyim. Neyken sonuna yaş fidançıklar koyacak da o direklerin yerine bu şeyler olacak ekim. O ne vakit fidanlar olacak da bilmiyorum kaç yıllar ya 10 yıllar mı ya 100 yıllar mı bu kesilgen tereklerin yerine gelecek. Onun için o evet onun yerine getirip olmaz. Bu bozu aslı viran etken yıkan devlet ya millet. Onun için o Faros'u bir aldı mı onu yok eder endi o. Bir yıllar totatıp olmaz. Bu ne demek Abdüştağa? Yani Kırım için nasıl bir tehlikeni taşıyor? Bu endi evet bu Faros olaydı. Bu çok şeyin gaybetti. İşte buna bir yol yapkanda etrafını yıktı, yok etti. Şimdi buna Faros'u da alabilir bir son olaydı. Ay son olsa derdik haydi başka bekme yapmaz. O Ruslar. Ruslar onu yapacak. O yıkmadı mı o Rusya olmaz. O yıkacak, yok edecek. Buna işte onun tabiatı öyle. Ve daha böyle bir mesele var Abdüştağa. Sizin bilgenizge göre Ukrayna'nın paytaxtı Kiyev'de çeşit türlü siyasi mabuslarımızın destek olarak siyasi mabuslarımızga ve siyasi mabuslarımızın korantalarına destek olarak çeşit türlü aksiyalar ve ilahiri ötkerildi. Siz Kırım'da bulunasa korçalacı olarak sizin fikriniz şimdi da ne çok lazım siyasi mabuslarga ve onların korantalarına hangi bir sahada destekке muhtaçlar? Ne yapabilir şimdi Ukrayna hükümeti? Ukrayna hükümeti bu da bir kaç kere laf ettik ya şimdi ilim arkadaşımız laf etti. Bu ağır mesele bunu ben belirtsem devlet durmadan bütün vaktinin işini alıp parmak gerek. Ara sıra konsul gelip görüşmek değil de o siyasetlerin bir ayrı bir işte bilmeyeyim onu oturup demek bilmeyeyim. Ben belirtsem Ukrayna gene gerek kadar iş yapmayı devlet olarak. Onun için
Qaysi bir yerde bir sergi oldu, bir yerde bir şey gösterdiler cemaatçılar ama devlet olarak men bilsem başka derecede işletmek gerektir. Bu yapkanı yeterli değil. Ya mına şimdi bu Kırım platformasını teşebbüste bulundular. Onun etrafında çok işler, faaliyetler alıp barıla. Onun semerli olacağına bu umudunuz var mı? Bu umutumuz var elbet. Umutumuz var. Lakin ne var da Ukrayna'da gün tertibinde Kırım meselesi bir galiba da eksili azarı. Biz bunda o şeyi duyduk hem çoktan beri duyayıq. Onun için o olsa yaxşı bir görürük ama şimdi bilmeyeyim aslında ne demeye. Çünkü çok şeyden Ukrayna tarafından endiminde halk umutunu kesip başladı. Bunu anlamak gerek. Misal olarak bana başta bunda bir yaşlar mektebini bitirdi mi? Ular endi ne yapardı? Kitap işte Kiyev'de, Lvov'da, Harkov'da okumaya bakardılar, kirkirdiler. Şimdi Kırpyan'ın yaşları kitapına Voronez'e, Kazan'a, Novgorod'a Kırpyan'a endi bakıyor. Demek istediğim öyle bir nesil olsa endi bu ortalıkta olan şeyi endi Rusya'sını anlap, Rusya tarafına okumak, yaşamak, onun yoluna uyup başladılar. Bu var o şey. Bunu bizden gizleyip dolamayak, saklap dolamayak. Son bu bir ikincide o yaş nesil başta bir uyana yol alğandan son Ukrayna'da bizi görmegen ya duymagan olsa biz onun yanında umutla kesilse son doğru şey bu Rusya tarafı çok ariyentiler bir yanda bu taraf. Çünkü bu şey var. Bunu bana söylemesi bir çok kolay değil. Çünkü ağır şey ama bu fakt. Bu fakt. Onun için Ukrayna bizi istekmese bunun halk duyay bunda. Bir taraftan kuruluyor sistemi bizi. Buna aklınızda olsa bir ekip bir birinci senesi Afganistan'da Afgan banları yıkan edip alaban bir ekleni abid edecektir. Kendi buna bu dağın kişilerinin. Bütün dünya doğullagan edi. Aylardan toxtamak. Bugün unutmaylar. Ama şimdi bunda bizde Kırım'da yıkaylarımın bu veren etkileri bizim şeyimizde bu Han Sarayımızı bunu ne görgen ne duygan Ukrayna sakin desin bir şey yok. Sesini çıkarmayın. Bu ara sıra onda belki kullanılır siyaset için ama bunlar bile dünyaya duyurmak. Ya bu kavga dava etmek böyle şey yok. Ama şimdi biz anladığımıza göre siz soradığınız siyasetçilerimizi mabuslarımızı ama herhalde Ukrayna bizi hep şeyi takım görmeyi duymagan bir devlet olup kaldı. İşgal etilgen Kırım'da bu gibi düşünmeniz, yani Ukrayna hükümeti hakkında ve onun yapkan faaliyetleri hakkında hakikaten de çok kederge daldıra. Aslında aksine olmalı. Çünkü işte Ukrayna hükümeti bugün aksine sizge işgal etilgen Kırım'da bulunganlarga daha çok umut vermeli ve göstermeli ki işte biz bunda bir şey yapamız. Ve siz bularga bakıp umutlanmak gereksiniz ama şimdiki bu aytkanlarınız hakikaten de böyle bir kederge daldıra degen bir değerlendirmede bulunsam yalan aytmaz olurum. Bunun beraberlikte Abdurreштагы böyle bir haberinde laf etmege isteyim. Альберт Кангиев bu demek işgalcilerinin goskombinatsından istifaga ketkenden sonra bugün onun yerine Ayder Tippa degen insanlığını endi resmi şekilde tayinlegenler. Mana bu haberge ne aytarsınız? Sizin fikrinizce işgalcilerinin bu gibi strukturasında aslında halkımız için bir şeyler yapmak imkanları var mı? Yok. Bu devlette kim olsa olsun en yaxşı insanımızı onda özümüzle teklif etsek o bir şey yapılmaz. Çünkü bunda sistema değil de bunda hepsi Kreml'den bağlı, Moskva'dan bağlı. Bunda işte bu Aksyonov öz başına istegen şeyin yeter. Onun için o adı kim olsa olsun Ayder Tipa'daki de bilmeyeyim. Onda kimse bir şey olmaz milletimize de olmaz. Olmaz. Çünkü onları kullanırlar. Bir yıl mı ya bir yarım yıl mı kötü atarlar başlasın koyarlar. Onlar da kullanıp yine başlasın koyarlar. Bundan çok bir şey olmaz. Sağ olun Abdurreштагы yayınımızga bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için Akkorçalaycı Abdurreşit Jiparov bizle canlı bağdaydı Kırım'dan. Teşekkürler. Sevgili arkadaşlar, men ise bu bölükni yekunleyim. Fakat sizden sağlıklaşmayım. Sadece görüşkence dep aytamiz. Çünkü birkaç saniyeden sonra TR telekanalının yayınını Zaman informasyon programması sonki ve en meraklı haberlerle devam etedi. Sonra biz bu studiyaga aytıp geçirilgen haberler üzerinde musafirlerimizden muzakerelerini devam edecekmiz. ATR ile olunuz. Görüşkence.
Доповідали по заздалегідь узгодженому тексту. В окупаційному центральному райсуді Сімферополя на швидкоруч заслухали двох так званих засекречених свідків обвинувачення у справі Едема Бекірова. Вони брали участь у так званому ототожненні особистості кримсько-татарського активіста. Тобто замість упізнання Бекірова їм просто показали його світлину. Адвокати оскаржуватимуть такі докази як неприпустимі, оскільки так зване ототожнення особистості не регламентовано навіть самим російським законодавством. Свидетели давали показания полностью в соответствии с теми показаниями. Они повторили слово в слово показания, которые были даны на следствии, подтвердили прохождение данного мероприятия, отождествления, так называемые, когда был опознан Эдем Бекиров засекреченным свидетелем Иметовым. Кримсько-татарського активіста Едема Бекірова було звільнено з російської неволі ще у вересні 2019 року під час Великого обміну. Але нещодавно окупаційний центральний райсуд Сімферополя поновив судилище проти Бекірова, тепер без його участі. Тяжкохворого кримського татарина з серйозними вадами серця та цукровим діабетом окупанти звинувачують в організації таємного схрону з вибухівкою поблизу окупованого Красноперекопська. Допомагати бранцям Кремля та їх родинам закликали учасники Кримсько-татарського національного руху з Судакського району. У зверненні до народу наголосили, що окупаційна влада брехливо звинувачує кримських татар в екстремізмі та тероризмі. При цьому регулярно влаштовує масові облави проти незгодних. Втім, кажуть, попри репресії, надалі підтримуватимуть бранців на судилищах та допомагатимуть їх родинам. Раніше з такими промовами звернулися учасники національного руху з Білогірська, Бахчисарая, Судака, Джанкойського і Красногвардійського районів. Раньше, когда нас, крымских татар, депортировали из Крыма, тогда обвинили нас в предательстве, а теперь обвиняют нас в терроризме. Нашим братьям мы будем оказывать помощь заключенным, которые находятся в Крыму, которые оказались в несправедливом положении в клетках судебных органов. И мы и дальше будем оказывать помощь нашим братьям. Şu bizim bütün kapalgan, bütün türmelerde balaları öksüz kaldırgan için narazılık bildirip biz elimizden geleceğiz o yatkan adamlara yardım dualar yapırıq elimizden en geleceği dualar yapıp bir Allah'a yalvarıp onlara yenginlik olsun tez evlerine kaçsın. Eğer Allah'ım şu padişahlarımıza da insaf versin, tigaran yenginlik versin. Biz bir halk, bir ümmetik. Bizim yapkan işimiz birdir. Biriniz birbirinize destek olmak gereksiniz. Birbirine yardımda bulunmak gereksiniz. Bu Korantalar, bir o'zi kalgan balalar, babasından ayrılgan balalar, onlara her vakit yardımda bulunmak gerekmez. Her vakit yardım etmek gerekmez. Bu birlikte biz inşallah yenerek biz bu topraklarda sahip olup çıkarız inşallah. Нагадаю, 17 лютого кількома районами Криму прокотилася чергова хвиля масових облав. Тоді затримали 5 кримських татар – Азамата Еюпова, Яшара Шейхаметова, Лінура Сейдаметова, Тимура Ялкабова та Олега Федорова, який сповідує іслам. Їм закидають організацію та участь у буцімто терористичній діяльності. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов призначив нового голову окупаційного комітету у справах міжнаціональних відносин півострова. Їм став Айдер Тіпа. Раніше на цій посаді був Альберт Кангієв, який звільнився ніби за власним бажанням ще 18 лютого. Тіпа до цього був першим заступником голови окупаційної адміністрації Первомайського району Криму.
Навіщо нам така Росія? З таким питанням жителі Фороса звернулися до окупаційних урядовців. В 200-літньому парку селища розгорнули масштабне будівництво. Окупаційна влада запевняє, що там будують оздоровчий табір для дітей, а сам парк буцімто охороняють. Заспокоїти обурених людей приїздив навіть сам окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. А місцеві пропагандисти розгорнули інформаційну кампанію обріхування протестувальників. Виставляють їх жадібними, які буцімто тільки і хочуть наживатися на туристах. А депутат Російської думи Павел Шперов запропонував незадоволеним Росією захисникам Форозького парку забиратися з Криму. Если кому-то не устраивает жизнь в России, я готов уйти дорогу в один конец на Украину. Их парк не интересует. Они думают, что мы туда выходим за свои шкурные интересы. Но они не понимают, что они здесь не живут. А мы здесь всю жизнь живем. У нас дети, уже внуки, наши родители здесь жили. И мы все ходили, парк был доступный для всех, мы ходили, гуляли всегда. Даже между теми вот корпусами, которые когда-то там стояли. Понимаете? А сейчас они заборы там собираются ставить, многоэтажки. Мы против вообще против стройки. И им это не понять. В окупованому Криму відзначили день народження Кобзаря. На 207-му річницю Тараса Шевченка в окупованому Сімферополі прикрасили пам'ятник поета квітами в кольорах українського прапора. Акція вшанування його пам'яті завжди була символом проукраїнської позиції кримчан. Проте окупанти цього разу теж вирішили відзначити цей день. До парку Шевченка прийшли представники проросійської організації «Українська громада Криму», пригнали студентів так званого КФУ. Вони читали вірші Шевченка російською та українською мовами, а сам захід тривав не більше 15 хвилин. А ось справжніми українськими активістами зацікавилась окупаційна поліція. Але, як розповіли учасники акції, їм вона не заважала. Сьогодні день народження нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка, якого всі люди, які наші українці поважають і будуть поважати все життя. Це наш єдиний чоловік, який любив свою рідну Україну. Та він не тільки свою рідну Україну, всі люди. Я думаю, що люди повинні один другого поважати. Незалежно від нації і від мови. Шевченко не тільки видатний поет, він і видатний художник. Щось про це забувають. А перш за все, він видатний громадянин свого народу, своєї країни. Це наша совість, це наша слава. Окупанти 9 разів порушили тишу на Східному фронті. В районі Луганського за допомогою гранатомета закидали заборонені протипіхотні міни ПОМ-2. На підступах до Опитного, Пісків, Лебединського та Водяного, що на Приазов'ї, ворог гатив з гранатометів різних систем. Обійшлося без втрат в лавах об'єднаних сил. Українські військові відповідали вогнем. Також вдалося захопити російський безпілотник. Про це повідомив військовий кореспондент Олександр Махов. На світлинах апарат «Зала» з голографічною позначкою російського ФСБ та серійним номером. Крім того, за даними розвідки, Росія продовжує нарощувати сили на кордоні та вздовж лінії фронту. Уздовж лінії зіткнення окупанти обладнують додаткові вогневі позиції для кулеметів і протитанкових ракетних комплексів. Збільшують кількість снайперів, артилерійського та мінометного озброєння. Здійснюють поповнення боєприпасів у підрозділах на передових позиціях.
Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая будет в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут с нашими гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи. И подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Это наш адрес. Ваша подписка сегодня на наш телеканал подарит нам возможность продолжать нашу борьбу на нашем информационном фронте. Я благодарю всех тех, кто находится рядом с телеканалом АТР в эти сложные дни, когда финансовые вопросы все еще не решены. Чох саулмас. Ну а мы переходим к обсуждению важных новостей. Катастрофический дефицит пресной воды в последние месяцы остается самой острой проблемой для жителей оккупированного Россией Крыма. Нехватка водных ресурсов после перекрытия в 2014 году Северокрымского канала усугубилась из-за прошлогодней засухи. По данным крымских синоптиков, к началу февраля 2021 года в водохранилищах естественного стока на полуострове оставалось всего лишь 36 миллионов кубометров воды, тогда как годом ранее было 85 миллионов, то есть в 2 раза больше. С нами сейчас на прямой связи Константин Батойский, политолог, директор агенції розвитку Приазов'я. Пане Константине, вітаю вас, ассаляму алейкум. Витаю, добрый вечер. Как вы думаете, как оккупанты будут решать проблематику водоснабжения Крыма? Я думаю, что они будут постоянно создавать многочисленные комиссии по улучшению, которые будут производить различные проекты, которые ничем не кончатся, потому что оккупанты заинтересованы исключением выкачивания бюджетных денег, в воровстве, собственно, в мародерстве. Это то, чем они любят заниматься больше всего. А найти для Крыма достаточно источников пресной воды задача очень-очень нетривиальная и сложная. И строительством какого-то одного объекта, как то опреснительная станция, эта задача точно не решается, потому что за тем, чтобы в Крым перенаправлять воду Днепра, в принципе, была логика за этим решением. А вот раскройте нашим зрителям, да, в чем заключалась логика и почему, как вы думаете, строительство вот этих опреснительных установок на данный момент нелогично? Ну, смотрите, опреснительные установки, которые умели строить в Советском Союзе, они были атомные. Они работали на атомной энергии. Такая опреснительная установка долгое время работала в Казахстане, в Актау, когда-то Форт Шевченко. И была закрыта, поскольку доказала свою абсолютную экономическую нецелесообразность. И поэтому сооружение вот такой вот установки, оно потребует строительства в Крыму в сейсмоопасной зоне ядерного объекта, что очень небезопасно. Дело в том, что все вот эти технологии опреснения воды, они были на самом деле известны очень давно, еще в середине 20 века, но именно выбор пал на переброску днепровской воды именно потому, что это был наиболее экологичный и легкий, и во всех смыслах эффективный вариант решения проблем водоснабжения Крыма. Все остальные несут огромные риски и для экологии в том числе. Ну и в том числе бурение артезианских скважин также может привести к экоциду, говорят многие экологи. Так ли это? Да, конечно, потому что изменяется баланс солей в почве. Каждый раз, когда мы выкачиваем воду из недр, ее заполняет морская, более соленая вода. И эти соли, они поднимаются вверх и мешают потом эффективному сельскому хозяйству. По-вашему, что является основной причиной водного дефицита? Ну, основной причиной является то, что не работает Северокрымский канал. Это, во-первых. А во-вторых, в Крыму происходит строительный бум. Также в Крыму размещаются незаконно российские
войска, и на обслуживание всего этого нового строительства и новых поселений необходимо большое количество воды, и поэтому просто неумение распоряжаться рационально ограниченным количеством воды привело к той ситуации, которая сейчас сложилась. То есть можем ли мы сказать, что если бы вот не демографическое изменение полуострова, искусственное, которое сегодня создает Российская Федерация, если не рациональное использование водного ресурса Крыма, то можем ли мы сказать, что пресной воды, в принципе, для жителей полуострова достаточно? Правильно ли это будет? Давайте называть вещи своими именами. Если бы не оккупация и аннексия Крыма от Украины, конечно, ничего этого не было. Проблемы в принципе бы не было, ну да. Конечно. Но проблема воды для полуострова, она не нова, она на самом деле существовала давно, в Крыму достаточно изношены сети. Но, конечно, если бы не случилась аннексия, у нас просто не было бы предмета для разговора, потому что Днепровской воды хватило бы для покрытия всех нужд. Насколько тогда сегодня Северокрымский канал «Вопрос воды» является мощным и серьезным инструментом в руках руководства Украины в вопросе давления на Кремль? Как мы можем правильно использовать это? Как мы видим, не привело к деоккупации, блокирования поставок воды, но оно помогает нам постоянно, собственно, вести разговор на тему того, что Крым — это Украина. Это вот пуповина, которая на самом деле не перерезана, поскольку пока существует канал, все помнят, что он был, все могут видеть те земли, по которым он протекал, все могут видеть, в какое состояние они пришли. И это является такой вот пуповиной с материковой Украиной. И в этом, собственно, функция. Именно поэтому мы не перерезаем эту пуповину, а поддерживаем ее. Потому что мы не можем много извлечь политически из этого. Вот за прошедшие с момента оккупации 7 лет мы не сильно продвинулись в вопросе деоккупации Крыма. Но это вот кусочек Украины, который всегда остается вместе с Крымом. Давайте обсудим еще одну важную новость с временно оккупированного Крыма. Там, в Фаровском парке, который считается одним из самых красивых и известных в Крыму, оккупанты уничтожают вековые деревья и ведут застройку местные жители. Безуспешно пытаются этому, конечно же, помешать. Парк Фароса для Украины является памятником и природоохранной территории общегосударственного значения. В оккупационном министерстве экологии Крыма возмущены местными жителями, которые и заявили, что строительство ведется законно. Жители Фароса после нескольких месяцев безуспешной борьбы даже обратились к президенту РФ Путину. В своем обращении они просили Путина каким-то образом повлиять на строительство какого-то комплекса в Фаровском парке. Обращение жителей Фароса также опубликовали в различных социальных сетях. Вот что там говорили, давайте послушаем. Растений. Ну, копейки зарабатываем. Даже, если честно говоря, не для интервью. Мы даже стали меньше зарабатывать, чем при Украине. Если кому-то не устраивает... Когда его закрывали при Украине, не надо такие вещи. Если кому-то не устраивает жизнь в России, я готов уйти дорогу в один конец на Украину. Их парк не интересует. Они думают, что мы туда выходим за свои шкурные интересы. Но они не понимают, что они здесь не живут. А мы здесь всю жизнь живем. У нас дети, уже внуки, наши родители здесь жили. И мы все ходили, парк был доступный для всех, мы ходили, гуляли всегда. Даже между теми вот корпусами, которые когда-то там стояли. Понимаете? А сейчас они заборы там собираются ставить, многоэтажки. Мы против многоэтажки, вообще против стройки. И им это не понять. Вот так вот возмущаются жители оккупированного полуострова в связи с застройкой Фаровского парка. К нам сейчас присоединяється В'ячеслав Потапенко, директор Національного природного парку Голосіївський, доктор економічних наук. Пане В'ячеславе, вітаю вас, салям алейкум. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вы прокомментируете эту новость, которая облетела сейчас все социальные сети, связанную с Фаровским парком? Что это означает сегодня для Украины? Ну так, насправді така інформація є, вона з'явилася навіть на сайті Крим Реалі, і така ситуація склалася. Значить, що там відбувається і чому це
цікавого. Насправді це парк садово-паркового мистецтва, це пам'ятка садово-паркового мистецтва. Він був створений ще в 1834 році. Він тоді був, звичайно, трохи більше, тоді було десь 300 гектарів, зараз 70. Далі він існував як маєток, потім в радянські часи там був санаторій для партійного керівництва Радянського Союзу. І в кінці Радянського Союзу його відкрили, потім, наскільки я знаю, його приватизували, потім змінився власник, і на сьогоднішній день, за наявною інформацією, його викупили татарський бізнес для будівництва там санаторного комплексу. Казансько-татарський, правильно я розумію, да? Ну, з Казані, так, звичайно. І це один з об'єктів, які українські власники втратили над ним контроль після анексії Криму. І на сьогоднішній день, звичайно, виникає багато проблем, в тому числі і природоохоронних. Чим цікавий цей парк? Я його дуже люблю, багато разів там бував. Перший раз потрапив 88-го року, коли туди дозволили заходити. І їздив фактично до кінця, коли була така можливість. Там така дерева, вони посаджені таким чином, щоб це було фітолікування, тобто лікування фітонцидами від дерев хвойних, які там посаджені рідкісні, там різні види кедрів, секвої і так далі. І так далі. Що ми можемо зробити, крім того, що просто посетувати, що така ситуація і невідомо, що робити. Так. Оскільки Крим за міжнародними нормами, це територія України, то ті процедури, які проходили там в Криму при будівництві цього парку, вони проходили по російській нормативній базі, яка не відповідає українському законодавству. За цей час в Україні прийняли багато законів такого європейського характеру, яких нема в Росії. І мені здається, що ми можемо цілком наполягати на дотриманні цього законодавства. Я буду конкретною. Перше, для того, щоб щось будувати, робити такі досить великі зміни на території, потрібно вносити зміни до детального плану території. Це потребує процедури стратегічної екологічної оцінки, коли з громадськістю цей проект обговорюється і так далі. Це закон прийнятий за європейськими нормами, звичайно, там ніхто його не проходить. Але ніхто не заважає Україні вживати ці заходи. По-друге, коли відбувається знов-таки така масштабна реконструкція, є закон про стратегічну екологічну оцінку проекту реконструкції парку. Наприклад, коли на території Національного природного парку Голосіївський планується реконструкція такого парку пам'ятки садово-паркового мистецтва Рильського, вони проходять цю процедуру оцінку впливу на довкілля. Цим мають займатися місцеві органи влади і Міністерство захисту довкілля. Далі, там зрізані дерева, тіні. Значить, це те, що можна порахувати. Тобто це можна зробити, можна звернутися до Української екологічної інспекції, порахувати збиток і подати в суд. Воно виглядає ніби так трохи фантастично, але з іншого боку, якщо ми накопичимо реальний матеріал, не просто, що там вони погані і нищать природу, бо це слова, які, на жаль, нікого не цікавлять. Так. Коли буде реальна документація, що не пройдена процедура по українському законодавству, можна подавати в суд і далі намагатися доходити там до європейських судів і так далі. І так, потроху один випадок, інший, третій, можна накопичити такий масив судових справ для того, щоб можна було тиснути на тих власників в Росії, які цим займаються, і на ту адміністрацію, яка там зараз цим займається. І мені здається, що це досить такий перспективний шлях, і цим, в принципі, Україні треба займатися. У нас є представник президента в Криму, ніхто не відміняв, яка інспекція там має працювати. І ці всі органи, які мають проводити стратегічну екологічну оцінку впливу на довкілля, це теж можна робити з України, десь дистанційно, десь залучаючи тих активістів, які цим і так займаються. Таким чином Україна може реально
намагатися впливати на цю ситуацію і робити правові кроки для захисту природно-заповідного фонду. Дякую дуже, пане Вячеславе. И такой еще уточняющий вопрос. А как много в Фаровском парке экзотических и краснокнижных деревьев и кустарников, которые сейчас вырубают? Ну, скажімо так, на сьогоднішній день там десь 200 видів рослин, всі вони екзотичні, вони штучно привезені, посаджені. На сьогоднішній день з тієї інформації, яку я знайшов, то мова йде про 39 об'єктів, які пішли під знесення. Ну, така ж ситуація не тільки з цим парком. Така сама була ситуація з будівництвом траси Таврида. Вона теж пройшла через природно-заповідний фонд. І вони по своєму, по російському законодавству це оформили, виплатили ці штрафи, але це ж територія українська і має проходити оформлення по українській території. І дозволи мають бути українські. Тобто це, ну, таке нормально можна фіксувати порушення природоохоронного законодавства. Мене дивує, чому наші державні органи цим не займаються. Це коли ми кажемо про Кримську платформу, там про зустріч, що там і американці хочуть долучитися, там якісь намічається якась така серйозна подія на День Незалежності. Це якраз могли б бути абсолютно реальні кроки. Мені здається, що активісти з Криму і ті, хто переїхали до Києва, могли б, ну, скажімо, ініціювати ці процеси, звернутися до екологічної інспекції, до інших природоохоронних органів, до представництва президента в Криму для того, щоб вони провели ці процедури, встановили збитки і подали в суд на порушення законодавства. Дякую дуже, пане Вячеславе. Чухсагулна за такий обстоятельний ответ. Вячеслав Потапенко був з нами на прямому зв'язку, директор Національного природного парку Голосіївський, доктор економічних наук. Пане Константине, як будемо спасати Фаровський парк? Ну, мы должны понимать, в первую очередь люди в Крыму должны понимать, что бороться против тоталитарной власти очень сложно. В вашем сюжете очень показательный был чиновник, такой вот классический стереотипный держиморда, такой вот хамло, которое сказала вот людям, что если им что-то не нравится, он им готов купить билеты в один конец в Украину. Эта ситуация очень хорошо показывает на самом деле, что крымчане утратили вместе с аннексией. Они утратили право на протесты, они утратили право быть услышанными, они утратили право на мирные собрания и еще много разных прав. Поэтому если вот воля барина будет застроить эту землю, ее не спасет абсолютно ничего. Потому что всем этим господам из Кремля абсолютно наплевать на вековые растения, на природу Крыма и на все. Они там строят себе дачи, запасные аэродромы. И, в принципе, не очень понимают, почему людишки позволяют себе против этого противостоять. Поэтому можно только посочувствовать, сжать как бы руки в кулаки и не забывать об этом преступлении. Действительно, как правильно сказал пан Вячеслав, просто об этом помнить и говорить об этом в том числе на таких площадках, как будущая Крымская платформа. Вот еще какую новость хотели с вами обсудить. Глава оккупационной общественной организации «Украинская община Крыма» Анастасия Грищина пожаловалась на украинскую делегацию в ОБСЕ, которая потребовала блокировать ее участие в совещании организации. Вот как она это прокомментировала. Давайте послушаем ее цитату. Как всегда, звучали фейки о тысячах задержанных политвязней, которых никто никогда не видел в глаза, и прочих, существующих только в головах данных выступающих, о ужасах жизни в Крыму. Я просила дать право на ответ, чтобы доказать всю абсурдность заявлений украинской стороны. Но, конечно же, на демократическом европейском заседании, посвященному правам женщин, женщинам из Крыма слова на ответ не дали. Правильно ли сделала украинская делегация, которая заблокировала выступление коллаборанта? Я не понимаю, почему эта дама негодует, потому что такого субъекта международного права, как Крым,
точно не существует, а одного статуса женщины явно мало для того, чтобы выступить на уважаемом международном собрании. Скажите, Тем более в день 8 а вообще, марта. это же на самом деле, это же не первая попытка пророссийских таких людей выступать на международных институциях, на международных площадках. Это мы видели и на ОБСЕ, это мы видели и на ПАСЕ, и даже в ООН там обращались, помните, чтобы каким-то образом попытаться решить проблематику водоснабжения полуострова. Вообще, можно ли не допустить вообще участия таких людей на этих международных платформах? Можно ли попрепятствовать каким-то образом, в принципе, участию? Вы знаете, нет. И запретить их участие никто не может в современном мире. Но относиться к ним стоит, знаете, как к несмешным уличным мимам, которые вот пытаются разыграть какую-то сценку, ну, просто у них работа такая. Но при этом у них это получается из рук вон плохо. Станиславский бы, глядя на выступление этих замечательных представителей, сказал бы свое знаменитое «я не верю». Мы наблюдаем эту тактику России на всех площадках. Допустим, в Минском процессе тоже присутствует какая-то вот стайка блатных и нищих, выдающих себя за представителей, говорящих, так сказать, от лица народа Донбасса. Но этих людей никто никуда не выдвигал никогда. Они никто, и звать их никак. Поэтому относиться к ним следует соответствующим образом, с пренебрежительным снисхождением. Давайте подключим к нашей беседе сейчас Ярослава Юрчишина, народного депутата Украины, члена украинской делегации парламентской ассамблеи ОБСЕ. Пане Ярослав, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, вот эту новость мы сегодня обсуждаем, то что глава оккупационной общественной организации «Украинская община» Крыма Анастасия Гричина пожаловалась на украинскую делегацию в ОБСЕ, которая потребовала блокировать ее участие в совещании организации. Как это было? Расскажите подробнее. Чесно кажучи, з мене, як члена делегації, взагалі про цей інцидент не було повідомлено, тому якісь детальніші інформації я зможу вам дати тільки після запиту до керівництва делегации. Окей, а скажите, а может ли украинская делегация каким-то образом, в принципе, попрепятствовать участию вот этих пророссийских личностей на международных таких платформах, как ОБСЕ? Или это технически невозможно сделать? Насправді це цілком можливо. Тобто по запиту керівництва делегації, особливо якщо чи організація, чи окремо представник був задіяний в діях, які були засуджені ОБСЄ, наприклад, в організації псевдореферендуму чи виборів до Російської Думи в Криму, які б не мали відповідно до міжнародного законодавства проводитись. Якщо будуть делегації наведені факти, що людина або організація, яку вона представляє, були задіяні в порушенні міжнародних договорів і прав людини, то відповідно, звісно, можна звернутися до ОБСЄ з такою вимогою. Я просто вот о чем говорю. Вот участие коллаборантов на таких международных платформах не является ли легализацией? Вона однозначно з'являється легалізацією, однозначно Росія це намагається використовувати всіма методами, так? Тому Україна, особливо керівництво делегації, дуже активно використовує механізми блокування участі проросійських фактично діячів. Недавно взагалі були дискусії на іншій асамблеї, парламентській асамблеї Ради Європи про поновлення прав Росії. Вони були заблоковані свого часу. Потім там через, на жаль, сприяння і міжнародної спільноти фактично поновлення, але щоразу українська делегація піднімає питання про те, що Росія, як країна-агресор, не може повноцінно приймати участь в роботі таких міжнародних платформ. Тому це діє як на індивідуальному форматі, так і на форматі власних делегацій. Дякую дуже, пане Ярославе. Чухсагу.
Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракція «Голос», був з нами на прямому зв'язку. А сегодня президент Украины Владимир Зеленский заявил, что готовится к переговорам с каждым лидером нормандской четверки Германии, Франции и России отдельно на случай, если встреча в нормандском формате не состоится. Об этом он заявил на всеукраинском форуме «Украина-30. Культура, медиа, туризм». Вот его цитата. У будь-якому випадку готується нормандська зустріч. Вона повинна бути. Я від себе скажу, я це вже сказав західним партнерам. Якщо не буде зустрічі в нормандському форматі, я знайду формат, коли зустрінуся з кожним лідером нормандської четвірки. Як то кажуть, якщо гора не йде до Магомета, то я зустрінуся з кожним окремо. Пане Константине, вообще есть сейчас вероятность проведения саммита 4 лидеров в нормандском формате? Ну, знаете, вся дискуссия о нормандском формате напоминает мне анекдот про ежиков, которые плакали и продолжали забираться на кактус. Владимир Зеленский очень хочет провести эту встречу, но не очень понятно, что он хочет на этой встрече обсуждать. И поэтому мне это заявление кажется немножко таким странным. Оно имеет такой пиар-характер больше, чем практически. Но единственное следствие, которое из этого мы можем сделать, это то, что Владимир Зеленский готовый встретиться индивидуально, в том числе с Владимиром Путиным. Вот это уже новая реальность. Раньше мы в этой реальности не жили. И мне действительно интересно, есть ли в планах у Владимира Зеленского намерение встретиться лично с Владимиром Путиным, и что же он хочет на этой встрече все-таки обсуждать, учитывая контекст, в котором мы сегодня живем, обострение войны на Донбассе, практически ежедневные обстрелы, потери наших войск. И вот я пока не нахожу ответа, с чем, собственно, Владимир Зеленский хочет ехать в гости или встречаться с Владимиром Путиным как одним из 4 сторон нормандского формата. По данным предыдущего коммюнике, после встречи 4 лидеров в нормандском формате договорились о том, что следующая встреча состоится через 4 месяца. Ну, прошел уже год, а встречи нет. Почему? Потому что ничего не случилось. Как говорится, и воз, и ныне там. Мы должны понимать, что президенты Франции и Германии, они готовы тратить на нас свое время, если в переговорах есть какой-то прогресс. Пока прогресса никакого нет и переговоры явно в тупике, никто не горит желаниями западных лидеров в эту ситуацию вмешиваться. Но, конечно, нас это не должно устраивать. Мы должны находить всякие причины с ними общаться, постоянно, что ли, их теребить, постоянно им о себе напоминать. Но, наверное, Владимиру Зеленскому уже пора констатировать, что и существующие форматы, и минские, и нормандские, они находятся в глубоком кризисе, в тупике. И, так сказать, надо что-то в консерватории поменять. Или расширить формат участников, пригласившие новые стороны, как то США или Великобритания, или, может, даже Турция. Или же ну, просто заявить о том, что мы тоже не можем больше терпеть и ограничения, и процедуры, которые нам навязываются и минским форматом, и нормандским форматом, что мы устали. Мы имеем на это полное право говорить о том, что в вопросах, касающихся нашей жизни, что вот решения, которые есть, они нам не подходят. Наша жизнь не улучшается. Дякую дуже, пане Константине. Чохсаг у нас Константин Батоський був з нами на прямому зв'язку, політолог, директор агенції розвитку Приазов'я. Сейчас к нам присоединяется ветеран российско-украинской войны Глеб Бабич. Пане Глебу, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю. Да, в офисе президента все еще рассчитывают на встречу 4 лидеров в нормандском формате. А вот сегодня Зеленский сказал, что если гора не идет к Магомеду, то Магомед пойдет к горе, и он готов лично встретиться и отдельно поговорить с каждым из участников нормандского формата. Как вы думаете, что это даст? Що це дасть? Я думаю, що Володимиру Зеленському варто завітати і тоді, коли ви їздить, зараз завітати на передму
і переночувати там одну ніч і зрозуміти, скільки кожного дня прильотів з цієї, як він каже, сторони. В таких випадках, я знаю, 180 порушень було зафіксовано. Тобто, попри все, попри те, що вже зрозуміло, що російська сторона не просто не підтримує, а провокує і підтримує свої війська на лінії зіткнення, щоб вони кошмарили нашу передову, він продовжує розповідати про те, що він ще має надію, то він був готовий зазирнути в очі Путіну, тепер він готовий зазирнути кожному з нормандської четвірки, а кожен день ми маємо посилення обстрілів і тиску на нашу передову. Как вы думаете, вот сейчас в нашей студии был эксперт, который сказал, что, в принципе, и нормандский формат, и минский процесс, он находится в тупике, и тот режим тишины, о котором говорили, как такового его нет, потому что, вот как вы отметили выше, тоже ежедневно он нарушается российскими боевиками на востоке Украины. Верите ли вы в то, что дипломатическим путем, который сегодня вот этот путь выбрала украинская наша власть, она сможет привести к урегулированию ситуации на востоке України? Ну, звісно, не зможе. Тому що в нас до 19-го року, до приходу до влади Володимира Зеленського і всієї його команди була політика нарощування сили Збройних сил і політичного тиску. Зараз міжнародна спільнота тисне на Росію, попри те, що робить влада. Тому привести до того, що те, що робить Володимир Зеленський, привести до того, що щось зменшиться і ми отримуємо якийсь зиск з цього, неможливо. Тому що допомагають тільки тим, хто хоче перемогти. А тим, хто хоче домовлятися, заглядати в очі та інше, не допомагають. Хоча ми маємо ситуацію, коли нам допомагають, попри те, що робить влада. Тому це для нинішньої влади це однозначний тупик. І то, що це є тупиком, вже було зрозуміло дуже давно, не сьогодні. І ситуація на фронті це підтверджує. Тому всі розповіді про те, що щось може бути після того, як Володимир Зеленський з кимось переговорить, це маячня. Спасибо вам большое, дуже дякую. Гліб Бабіч, ветеран російсько-української війни, був з нами на прямому зв'язку. Ну, я перехожу еще к одной не менее важной теме. Старший республиканец в Комитете по иностранным делам Палаты представителей США Майкл Маккол с несколькими однопартийцами обратился к госсекретарю Антони Блинкену с призывом ввести дополнительные санкции в отношении ряда организаций, которые могут быть причастны к строительству Северного потока-2. Вот что говорится в их заявлении. Ми глибоко стурбовані тим, що рішучі заяви адміністрації щодо трубопроводу не супроводжуються настільки ж рішучими діями. Оператор газотранспортной системы Украины имеет несколько сценариев на случай запуска российского газопровода. Об этом заявил генеральный директор ОГТСУ Сергей Макэгон в интервью экономической газете «Венгрия», текст которого обнародовало Facebook посольство Украины в Венгрии. Вот что он сказал. Ми розробили кілька сценаріїв, оскільки в Україні найбільший внутрішній ринок споживання газу в Східній Європі в розмірі 30 мільярдів кубометрів, а власний видобуток газу становить 20 мільярдів кубометрів, тому послуги газотранспортної системи будуть затребувані в будь-якому випадку. Але транзитні потужності будуть оптимізовані, адже ми не можемо дозволити собі утримання потужностей, які не будуть задіяні для транзиту. А ось якщо транзит
транзит по українській ГТС буде припинений, то Україна буде змушена оптимізувати свою газотранспортну систему виключно для задоволення внутрішнього попиту. В такому випадку європейські країни зіткнуться з втратою гнучкості української ГТС, хоча вона була проєктована для швидкого забезпечення додаткового попиту в ЄС, навіть шляхом збільшення на добу транзиту в 150-200 мільйонів кубометрів. С нами сейчас на прямой связи Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Пане Геннадію, селям алейкум, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Пане Геннадию, есть ли угроза остановки транзита газа через Украину в случае, если достроят Северный поток-2? Ну, я б не пов'язував ці дві речі, тому що транзит не пов'язаний безпосередньо з Північним потоком-2, тому що Північний потік-2 є альтернативою польському маршрутові, тобто трубопроводу Ямал-Європа. Нас обійшли впродовж останніх років з півдня, адже Російська Федерація добудувала ще одну гілочку, якою через Чорне море, тобто у неї там турецький потік, який і Блакитний потік, які потім переходять у Балканський потік, який також збільшує свої потужності. Також нас обійшли з півдня через Південний газовий коридор, тобто трубопроводи, якими постачається природний газ азербайджанського видобутку. Тобто, поки українські політики розповідали усім чи виступали проти Північного потоку-2, нас дуже добре, дуже швидко обійшли. Тому я б не пов'язував саме добудову Північного потоку-2 з транзитом. А чем грозит Украине тогда завершение строительства Северного потока-2? Нічим, власне кажучи. Нам потрібно дбати про своє, нам потрібно думати про своє і казати, що потрібно робити з українською газотранспортною системою. І тут правий очільник оператора газотранспортної системи України в тому, що ми маємо забезпечити гнучкість роботи своєї системи за будь-яких умов, за будь-яких сценаріїв. У нас є 5-річний контракт, рік вже минув, і маємо певні обсяги транзиту ще впродовж 4 років. Проте цілком зрозуміло, що з країною-агресором ми не повинні мати якихось розвинених торгівельно-економічних стосунків. Це нонсенс, коли Російська Федерація займає 3-те місце за обсягами товарообігу. А це показники минулого року. Так, з Україною. Так, тому дійсно у нас є певні загрози, вони пов'язані насамперед з тим, що через 4 роки обсяги транзиту будуть, якщо не фізично, то я думаю, нарешті політично будуть припинені. І нам потрібно думати, як оптимізувати потужності цієї системи для забезпечення внутрішнього попиту і для кращого використання європейцями потужностей як підземних газових сховищ, так і тих можливостей, які надають станції, які забезпечують, підтримують тиск в магистральных газогонах. Возвращаясь к Северному потоку-2, как вы думаете, вот те санкции США, которые сейчас наложены на компании, которые могут быть причастны, которые причастны к строительству Северного потока-2, они могут остановить его работу и завершение его строительства? Или же все-таки, по-вашему, его достроят? Його добудують, тому що для того, щоб та ж сама Німеччина змогла реалізувати власні плани щодо відмови від вугілля, щодо закриття атомних станцій, щодо збільшення частки відновлюваних джерел енергії у власному енергетичному балансі, їй потрібно чимось ці відновлювані джерела балансувати. Єдине джерело – це природний газ. Якщо Сполучені Штати замість санкцій спробують запропонувати природний газ для німецьких споживачів за прийнятною ціною, яка буде конкурентною з російським газом, то тоді б можна було б очікувати чи сподіватися, що будуть якісь
вагання щодо того, чи можна буде, чи потрібно добудовувати Північний потік-2. Але зараз ці санкції, які запроваджені, вони скоріше політичні, аніж такі, що дійсно зможуть припинити будівництво. Загальмувати будівництво, так, ми бачимо про те, що саме американські санкції загальмували будівництво. Так. Але навряд чи щось таке відбудеться, що зупинить добудову Північного потоку-2 та його введення в експлуатацію в наступному опалювальному сезоні. Дякую дуже, пане Геннадію. Чухсагл у нас Геннадій Рябцев був з нами на прямому зв'язку, експерт з енергетичних питань. Ну а я вам говорю до свидания. Оставайтесь с первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через несколько секунд смотрите информационную программу «Замана». А далее в этой студии эфир продолжит программа «Прайм Пашаев». Не пропустите. Корушкевич. Доповідали по заздалегідь узгодженому тексту. В окупаційному центральному райсуді Сімферополя на швидкоруч заслухали двох так званих засекречених свідків обвинувачення у справі Едема Бекірова. Вони брали участь у так званому ототожненні особистості кримсько-татарського активіста. Тобто замість упізнання Бекірова їм просто показали його світлину. Адвокати оскаржуватимуть такі докази як неприпустимі, оскільки так зване ототожнення особистості не регламентовано навіть самим російським законодавством. Свидетели давали показания полностью в соответствии с теми показаниями. Они повторили слово в слово показания, которые были даны на следствии, подтвердили данное прохождение данного мероприятия, отождествления, так называемое, когда был опознан Эдем Бекиров засекреченным свидетелем Иметовым. Кримсько-татарського активіста Едема Бекірова було звільнено з російської неволі ще у вересні 2019 року під час Великого обміну. Але нещодавно окупаційний центральний райсуд Сімферополя поновив судилище проти Бекірова, тепер без його участі. Тяжкохворого кримського татарина з серйозними вадами серця та цукровим діабетом окупанти звинувачують в організації таємного схрону з вибухівкою поблизу окупованого Красноперекопська. Допомагати бранцям Кремля та їх родинам закликали учасники Кримсько-татарського національного руху з Судакського району. У зверненні до народу наголосили, що окупаційна влада брехливо звинувачує кримських татар в екстремізмі та тероризмі. При цьому регулярно влаштовує масові облави проти незгодних. Втім, кажуть, попри репресії, надалі підтримуватимуть бранців на судилищах та допомагатимуть їх родинам. Раніше з такими промовами звернулися учасники національного руху з Білогірська, Бахчисарая, Судака, Джанкойського і Красногвардійського районів. Раньше, когда нас, крымских татар, депортировали из Крыма, тогда обвинили нас в предательстве, а теперь обвиняют нас в терроризме. Нашим братьям мы будем оказывать помощь заключенным, которые находятся в Крыму, которые оказались в несправедливом положении в клетках судебных органов. И мы и дальше будем оказывать помощь нашим братьям. Şu bizim bütün kapatılgan, bütün türmelerde balaları öksüz kaldırgan için narazılık bildirip biz elimizden gelgence o yatkan adamlara yardım dualar yapırıq. Elimizden en geleceği dualar yapıp bir Allah'a yalvarıp onlara yenginlik olsun, tez evlerine kaçsın. Eğer Allah'ım şu padişahlarımıza da insaf versin, tigaran yenginlik versin. Biz bir halk, bir ümmetik. Bizim yapkan işimiz birdir. Biriniz birbirinize destek olmak gereksiniz. Birbirine yardımda bulunmak gereksiniz.
bu xorantalar, bir o'zi qolgan bolalar, babasından ayrılgan bolalar, onlara her vakit yardımda bulunmak gerekmez. Her vakit yardım etmek gerekmez. Bu birlikte biz inşallah yenerek biz bu topraklarda sahip olup çıkarız inşallah. Нагадаю, 17 лютого кількома районами Криму прокотилася чергова хвиля масових облав. Тоді затримали 5 кримських татар – Азамата Еюпова, Яшара Шейхаметова, Лінура Сейдаметова, Тімура Ялкабова та Олега Федорова, який сповідує іслам. Їм закидають організацію та участь у буцімто терористичній діяльності. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов призначив нового голову окупаційного комітету у справах міжнаціональних відносин півострова. Їм став Айдер Тіпа. Раніше на цій посаді був Альберт Кангієв, який звільнився ніби за власним бажанням ще 18 лютого. Тіпа до цього був першим заступником голови окупаційної адміністрації Первомайського району Криму. Навіщо нам така Росія? З таким питанням жителі Фороса звернулися до окупаційних урядовців. В 200-літньому парку селища розгорнули масштабне будівництво. Окупаційна влада запевняє, що там будують оздоровчий табір для дітей, а сам парк буцімто охороняють. Заспокоїти обурених людей приїздив навіть сам окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. А місцеві пропагандисти розгорнули інформаційну кампанію обріхування протестувальників. Виставляють їх жадібними, які буцімто тільки і хочуть наживатися на туристах. А депутат Російської думи Павел Шперов запропонував незадоволеним Росією захисникам Форосського парку забиратися з Криму. Если кому-то не устраивает жизнь в России, я готов уйти дорогой в один конец на Украину. Их парк не интересует. Они думают, что мы туда выходим за свои шкурные интересы. Но они не понимают, что они здесь не живут. А мы здесь всю жизнь живем. У нас дети, уже внуки, наши родители здесь жили. И мы все ходили, парк был доступный для всех, мы ходили, гуляли всегда. Даже между теми вот корпусами, которые когда-то там стояли. Понимаете? А сейчас они заборы там собираются ставить, многоэтажки. Мы против мы вообще против стройки. И им это не понять. В окупованому Криму відзначили день народження Кобзаря. На 207-му річницю Тараса Шевченка в окупованому Сімферополі прикрасили пам'ятник поета квітами в кольорах українського прапора. Акція вшанування його пам'яті завжди була символом проукраїнської позиції кримчан. Проте окупанти цього разу теж вирішили відзначити цей день. До парку Шевченка прийшли представники проросійської організації «Українська громада Криму», пригнали студентів так званого КФУ. Вони читали вірші Шевченка російською та українською мовами, а сам захід тривав не більше 15 хвилин. А ось справжніми українськими активістами зацікавилась окупаційна поліція. Але, як розповіли учасники акції, їм вона не заважала. Сьогодні день народження нашого великого поета Тараса Григоровича, якого всі люди, які наші українці поважають і будуть поважати все життя. Це наш єдиний чоловік, який любив свою рідну Україну. Та він не тільки свою рідну Україну, всі люди. Я думаю, що люди повинні один другого поважати. Незалежно від нації і від... Шевченко не тільки видатний поет, він і видатний художник. Щось про це забувають. А перш за все, він видатний громадянин свого народу, своєї країни. Це наша совість, це наша слава. Окупанти 9 разів порушили тишу на Східному фронті. В районі Луганського за допомогою гранатомета закидали заборонені протипіхотні міни ПОМ-2. На підступах до Опитного, Пісків, Лебединського та Водяного, що на Приазов'ї, ворог гатив з гранатометів різних систем. Обійшлося без втрат в лавах об'єднаних сил. Українські військові відповідали вогнем. Також вдалося захопити російський безпілотник. Про це повідомив військовий
військовий кореспондент Олександр Махов. На світлинах апарат зала з голографічною позначкою російського ФСБ та серійним номером. Крім того, за даними розвідки, Росія продовжує нарощувати сили на кордоні та вздовж лінії фронту. Уздовж лінії зіткнення окупанти обладнують додаткові вогневі позиції для кулеметів і протитанкових ракетних комплексів. Збільшують кількість снайперів, артилерійського та мінометного озброєння. Здійснюють поповнення боєприпасів у підрозділах на передових позиціях. Доброго вечора, хайрлы акшамлар. Сейф Атир. Продовжуємо марафон на телеканалі. І в рамках марафону Прайм о 20-й годині. Сьогоднішній гість – керівник Державного підприємства «Медзакупівлі України» Арсен Жумадилов. Хайрлы акшамлар. Ama bugünkü lafımız hiç de sen esas işlerin bağlı değil. Lafetik ilaçların alıp satıp meselesinin olmayacak. Geçen hafta efirlerge çıktım başka kanallara ve o başka kanallarda çıkışın milli hareketin, milli meclis ve yerel hakimiyetlerin geleceğinin bağlıydı. Birçok beyannameler demek işittim. İşte bu geleceğe hakkında laf etsek bir sözünden başlayaq. Bizim imkanımız var bu meclislerini yani os milli hakimiyetimizde yanından canlandırmak yani restart degenin yani canlandırıp meselesi. Burada nasıl görüyorsun şimdiki işgal vaziyetinde bunların canlandırmasını? Men gerçekten de çıktım efirge tek bir kere oldu. O da ne için? Çünkü anda Kırım'dan çıkan biri anda çalışıp Paşa Kazarin ondan kelime bir davetnameye baradı. Aslında bu tür efirlerge çok çıkmamaya tırışam. Şimdi ise sen çağırdın, sen de çoktan tanıyım, onun için çıktım. Benim o vakit o efirde aytkan fikrimin iki parçaga men şimdi böleyim ne managa uşini ayttım. Birinciden ne için bizge onlarını canlandırmak gerek? İkinciden ise nasıl? Mana ne için yani maksatlarını şimdi gözüne alsak vaziyet belli. O ortada. Biz 30 yıldır Ukrayna'nın uğraşamız. Ukrayna devletinin ne taraftan? Mana kel Ukrayna devleti bizim halklarımızı tanı lütfen. Bizim mana kanun leyhalarımız var. Anayasaga değişimlerini güzel hazırladık. Hem de gerçekten de güzel. Men o işin bir parçasını yani men de alıp bardım, katıldım, koşuldum. Parçasını degende esas işini alıp bargan edin. En azından anayasa değişimler leyhasının müellifi desek. Koşulduk demeye mümkün. Aytacağım 30 yıl şimdi keçe yatır, mana bu yıl olacak. Belli ki Ukrayna devleti şimdi biz ya kemiyettemiz, ya muhalefettemiz tanımayacak. Tanımaz. Ne için öyle? Onu da endi gerçekçi onu koruyuk. Çünkü Ukrayna devleti Ukrayna halkın bir devletidir. Ukrayna halkı sağ olsun maşalası var. Asırlar devamında yıllarca kuryeşti. O yüzden bir devlet nasıl da olsa kazandı. Şimdi ise cenkte de boluna bu devletini saklamak için bayağı pıtraklı bir vaziyet ama nasıl da olsa Ukrayna devleti var. Ukrayna devletini kurdu. Ve ne için şimdi Ukrayna halkı o kadar yolunu geçken sonda başka bir halka manasa o halk ne istese nas ozunu korse şimdi alıp da verecek. Ne için? Yani mantık yok. Şimdi onlar men çok okuyayım bazıları endi ular belli zamanda ular hakimiyette ediler
Акиметте olganda bizim haklarımızı tanımaz ediler. Şunda isim ya muhalefetteler ya da asla siyasette değiller. Şunda güzel laf eteler ama onlar şunda endi devlet erbapları değiller. Onlar devlet siyaseti için mesul adam değiller. Onlar şunda aytalar, mana Kırım Tataraların halklarını tanımak gerek. Yani için siz tek şunda ona aytasız? Çünkü onlar devlet için mesuliyetli olganda Kırım Tatar halkı hakları için yapmaları bir şey mümkün değildi. Men böyle bir fikirdeyim. Ne için? Çünkü bu başka bir millet, Kırım Tatar halkı. Endi bizge ne yapmak gerek? Bu haklarını bizde bar dayın gerçekleştirmek, amelge geçirmek. Yani mesela biz deyimiz, biz bir halkımız. Biz bir halk olarak öz kaderimizni, takdirimizni belgileme hak sahibimiz. Yani право на самоопределение sahibimiz. Onu gerçekleştirmek istiyoruz. Nasıl? Kırım'da. Nasıl bir şekilde? Geliniz onu laf eteyik. Kimden? Bütün dünyanın ve elbette Ukrayna devletinin. Ne için Ukrayna devletinin? Çünkü bugün yıllar devamında öyle oldu ve öyle de olacak. Ve öyle de kalacak. Ve kalması da doğrusu anlatında mantıklı ve bizge faydalı. Ukrayna'nın beraber olacağımız. Gerçekten de Ukrayna'nın beraber olacağımız. Ne için öyle? Çünkü coğrafya cihetinden hem de başka sebeplerden de bizge Ukrayna devletinin halkının beraber hareket etmegi gerçekten de faydalı, mantıklı bir şey. Ve demek ki biz bir halk olarak dekolonizasyon yoluna çıktık. Bizler zamanında bütün başka halklar ve milletler dekolonizasyon yolunu geçkende bizler o vakit bek ağır bir aldaydık, muşkul bir aldaydık, sürgünlükteydik. Onun için onu gerçekleşip olamadık. Ondan faydalanıp biz olamadık o yılları. Ama şimdi ise faydalanmak istiyoruz. Ukrayna devleti biz sana müracaat ettiğimiz ki buna lütfen yardımcı ol. Ne taraftan? Çeşit diplomatik, siyasi, medya vesaire. Yani onların çıkmağa biraz başka bir formatka ki biz onların laf etemiz. Yani biz onların içine kırıp da bir şeyler sorayımız, isteyimiz, onların siyasi yaşayışların bir parçası olarak değil de biraz başka bir subjekt olarak. Demek ki bizim siyasi şahıslarımız onların siyasi parçalarından çıkmak gerek mi? Mesela Emine Cipar muavinlikten yok. İçinde kalalar. Evet. Çalışsınlar, mencesine büyük bir iş yaparlar. Emine Hanım da başkaları da. Milletvekilleri de onlar anda Ukrayna vatandaşları olarak çalışırlar. Ukrayna vatandaşları olarak aynı vakitte Kırım Tatar olup onlar büyük bir tecrübe kazanırlar. Onlar gerçekten de bir çok yaxşı, keyfiyetli bilgiye sahip çıkarlar. Son bütün bu bilgiler ve tecrübeler onlar bizge de kısmet olsa gerek olacak. Ama onlar halkını temsilcileri olarak anda çalışırlar mı yok mu? Bu başka bir sual. Halkını temsil etmek için mandat almak gerek. Mandat alıp pek bir taraftan kolay, bir taraftan pıtraklı bir şey. İşte yani mandat alıp meselesine geçecek. Sayılar nasıl geçecek? Millet Kırım'da, işgal altında. Sayılar anda geçirip olamay. Meclis nasıl geçirip? Bilmeyim, ya toxtanız. Biz öyle kolay
dogmalarını kabul etemiz ki son bu dogmalardan yani benimki sual. bir yerге kaçıp olmayımız Yolun olar. korsanız Arsen Bey anlatınız nasıl? Yok bakınız bir iki laflar oldu. Belki törge çıkmadı böyle cemaat arasında koşulmadı. Bugün elektron vasıtalarının şeylerini yapmak mümkün mü mümkün Yok, değil elektron mi? bile değil. Ya, toxtunuz. Şimdi kurultayının Kırım'da galiba yasak etken biri yok. Yok. Kurultayını yasak etken yok. Kurultay sarıvları yani 2 yıldır geçmek gerek. Toplansın kurultay Kırım'da. En azından sarıvları geçsin. Ne için geçmesin? İnsanlardan belki sayılarını teşkil etken kimdi? Yerli meclisler, doğru mu? Köyde, şehirde. Bu indi usul. Yani nasıl edip onu teşkil edeyik. Bu usullarını endi laf etkende, bunda çeşit türlü gerçekten de farklı yollarını düşünmek mümkün. Hem digital, hem poçtanın belki, hem de yani kapı-kapıga barıp imzalarını toplamak. O da biraz geri kaytayak. Şimdi bu meselede Kırım Tatar halkı ve Kırım Tatar halkının temsilcileri, temsil organları bu savaşta, bu Ukrayna-Rusya savaşında bir üçüncü taraf olmak gerek mi? Yok. Yok. Biz bu savaşta halkara hukuk tarafındamız ve bütün bizim gayretlerimiz halkara hukukun ve insan hakları esasında kurulmak gerek, öyle de devam etmek gerek. Bunun bir şüphesi yok. Ben şimdi biraz başka bir şey anlatmaya çalışacağım. Biz bütünley subyektность degen bir şeyini joya kalamız. Doğrusu aytganda kitkite. Men öyle görüyorum. Mana bu subyektностьni qaytarmak için biz biraz başkaca öz münasebetlerge Ukrayna'nın bakmak gerekmiz. Mesela bizim ATR kanalımız var. Biz mında şimdi aslında sizinle konuştuk. ATR kanalına şimdi akça vermeler. Ukrayna devletin belli sebepleri var. O sebepler de belli. Ular prozrачность degen bir şey talep edeler. Yani ATR hesabatlarını versin vesaire. Galiba aslında biri ama şekillerini biraz başkaca göreler galiba. Menimcesine bu kuru ATR'nin Ukrayna devletinin davası şimdi olmamak gerek. Yani bu bir Kırım Tatar halkın bir taraftan, Ukrayna devletinin o bir taraftan anlaşması olmak gerek ki Ukrayna devleti bu paralarını ATR'ge değil de Kırım Tatar halkına versin de Kırım Tatar halkı öz bu işte müesseselerinin yani Milli Meclisinin vasıtalı bu paralarını son ATR'ge versin. Ona hesabatka çağırsın. Degende kimge Kırım Tatar halkı Milli Meclisimiz var. Bunda Kiev'de nasıl da olsa çalışa. Bu paralar için cevap verecek Milli Meclis olsun. Mesela. Ve o son ATR'den sonrasın hesabat, sonrasın cevap. Milli Meclis resmi tanılgan bir kurum değil. Doğru mu? Yok. Öyle değil. 2014'te Milli Meclisini Kırım Tatar halkının temsil etken bir organ olarak Ukrayna devleti tanıdı. Bir rezolüsiyadan geçti. Postanovadan. Ama o postanovadan sonra ne kanun ne bir şey kabul edilmedi. Bir şey olmadı. Evet. Ukrayna kanunları boyunca Ukrayna'nın kanuni bu bütün cihette evet bu bir Eurosoba şimdilik değil. Ama aynı vakitte onu tanıdılar ve hiçbir şey yasak etmeyi Milli Meclis'e bir karar almaya ve demek ki bütün finansla bağlı olan mesele, sorular ve meseleler bana odur budur şudur bir Eurosoba'nın bağlı olsun.
Ve Milli Meclis onu bir çare yapıp onu kursun. Mesela. Mesela. Yani Milli Meclis'in mutlak tanımağa gerekmiş şimdi resmileştirmeye. Yaxşı oları da ama tanımazlar çünkü bunu bir ayrı kanunla onu kabul etmek gerek. Ayrı bir kanunla Milli Meclis'in statusu peyda olmak gerek. Ve mesela eskiden de Kırım'da Kırım Vakfı çalışıyordu. Kırım Vakfı'na Gibi bir şey. Şimdi Ukrayna devleti kaysı kanunlara göre bu Kırım Vakfı'na bu akçalarını ayırmak gerek. Yani yarın bir gün yine çıkarlar kanuna göre bu vakıflardan biridir. Yani Ukrayna kanunlarına göre tasdiklanan bir vakıftır. Yani o vakfın altında ne bir resmi meclis sözü yoktur. Ne için bu vakfa akçalara ayrılmak gerektir. Bu Kenya'da kanunlaştırılmayan bir şeydir. Yani bu meseleler Kenya'da böyle nasıl yapılacağı kimse anlayıp olamayın. Onun için nasıl degende onu işitmek isteyeyim. Bak öyle bir şey aytayım. Ben şimdi devletten nasıl olsa sıkı çalışam. Ve sen bu yayını başlaganda ayttın. Ben belli bir devlet şirketinde çalışam. İnan bana gerek olganda ve adamlar istegende siyasi irade olganda kanunlardan dış mana bir ne yaparlar? Bir istisna yaparlar. Ve deyirler, mana bu tür münasebetler bu kanunlar tübüne kirmiyor. Ve bu kanunların gücü mana bu münasebetlerge nevalidna, yani geçmiyor. Eğer siyasi irade olsaydı onu da yapma mümkün olurdu. Bu bir aksiyoma taşta netilgen bir şey değil. Mahsen Bey, siyasi irade kelgende siyasi iradeye göre kuşman vaktinden Yushchenko'ya kadar meclis işte sanki tanılgan gibi Cumhur Reisinin yanında bir akıl tanışma istişare organı gibi tanılgan. Doğru mu? Yanukovych'un son değiştirdi. Siyasi iradeye göre ATR'ın işte yatırımları da 4 yıl asılıp hiçbir yarışsız şeysiz geçti. 2016'dan 20'ye kadar işte akçası verildi. Siyasi irade de ola de olma. Hükümet değişken sonra şimdi men Allah'ıma göre sizin teklifiniz Ukrayna'da kaysı bir hükümet değişmesin, bir kurallara göre bu iş alıp barılsın gibi olması. Onun için onu sorayım. Şimdi kanunlar kabul edilmesi bu siyasi iradegi işanmağa pek bilmiyorum çare kalmıyor galiba. Yarın başka hükümet geliyor, yarın başka Cumhur Reisi geliyor ve Kenya'da bunun başından başlamak gerek olan. Yaxşı, tamam. Kanunlarını kabul etmek gerek, doğru. Ama biz gerçekten de ne içindir? Bana bunu laf edik. Ne içindir? Biz gerçekten, biz Kırım Tatarlar bugün, ular yarın bir gün kabul edileceğine doğrusu anlatılan yaşanmayımız. Onlarını ne zaregistrировали bile. Onlar şimdi parlamentte değiller bu kanunlar. Biz özümüz Kırım Tatar halkı olarak onu talep etmeyimiz bile. Kaç yıl indi geçti? Ne için olmay? Ne için olmay? Biz sanki bizlap kattık. Mana 2018'de galiba. Mana bizde var mana bu metinler. Ondan son bitti. Kurup kaldı. Yani hiçbir şey yok. Siz bu işin içindeydiniz. Sizge daha kolay cevap vermeye. Ne için katıp kalan? Çünkü biz Ukrayna'nın siyasi yaşayışına kirişemiz ve biliyimiz ki biz anda onun içinde olup bizge gerek olan balıkını tutup olarmız. Tutup olmamız. Ve bizim bazı vatandaşlarımız anda kirgen soyları, onlar gerçekten de sağ olsunlar büyük bir şey yaparlar. Ama nasıl olsa milli organlarımız çalışmak gerek bu arada. Ve bizim siyasi kolektif irademizni, menfaatlarımızı temsil etken tek bir organ var. O da Kurultay Milli Meclis. Yani bu sonki yıl, 2 yıl
elverişli bir vaziyettemiz. Meclis reisi ilk sefer hiçbir siyasi takımğa katılmayıp siyasi işinin içinde değil, doğru mu? Yani evet. Yukarı şuranın dışında da. Bir taraftan zor mesele dedik ama şimdi laf etkende olup çıkar ki bu belki kolaylaştıran meseleni. Bir kimseye bağlı olmayan meclis reisimiz var. Demek ki talep etmek için daha kolay vaziyettemiz şimdi. Teoretik olarak ama gerçekten amelde öyle olmay. Öyle olmay ne için? Çünkü biz özümüz buğa sonuna kadar aşanmayımız. Biz belliyimiz ki bizde hakimiyette olgan bizim vatandaşlarımız, ular işte bizni temsil etilir. Ular ne yapsalar Kırmızı Tatarların adından yaparlar. Ular ise belli siyasi takımlara koşulalar. O siyasi takımlarda bazı kurallar var. Bazıları prezidentini tenkit etmiyor. Bazıları tam tersi tek onu tenkit ediyor. Bazıları tarafsız kalmak gerekler bazı meselelerde vesaire. Ve son biz bunu bu oyunlara kirişiyemiz. Onların içinde kaynayımız. Yani onlar gerçekten de yaxşı, çok büyük bir tecrübe kazanalar vesaire. Ama aynı vakitte bu hakimiyet ağırlığı Milli Meclis'ten çıka ve bambaşka kabinetlerge kire ve Ukraynalılar da Ukrayna devleti öyle de belli. Eğer de bizim yanımızda biri olsa, onun adı Kırım Tatar, eğer o sizin aytkanınız yaxşıdır dep aytsa, demek ki o yeterli. Şimdi Allah'ıma göre nasıl demokratik cemaatlerin usulu var, güçlerin ayrılması gibi. Şimdi Kırım Tatar milli meselesinde de mandatın ayrılması gerek. Sen milli halk adından halkın temsil edecek olsan siyasi takımlara girmişsiniz. Siyasi takımlara girmek mümkün ama o zaman halkın temsil etmişsin. Doğru mu? Evet. Yani şimdi mesela olsun yarın bir gün yukarı şuran yanı sarayları olsun. Farklı takıma girgen insanlar halkın temsil etmemek gerekler. Doğru mu? Onlar özlerini temsil ederler. Onlarga rey bergen vatandaşlarını temsil ederler. Halkını temsil eten Milli Meclis. Yani bunu gerçekten de keliniz tanıyık. Bir kimsenin canı ağrımasın. Belki de ağırar. Ama ağrımasın. Bu bir gerçek. Biz ise bu oyunlarga pek çok aldanamız. Mana kaç yıldır endi takip ettim. Bakam bizim siyasetimizge çetten çok vakit. Bizler daima bir siyasi konjunkturanın esiri olamız. Yani şimdi eğer biz muhalefette olsak demek ki bizim vaktimiz değil. Eğer de biz hakimiyette olsak biz şöyle bir kol tutamız o hakimiyetke ki oğa kolaysız bir suallarını soramağa istemiyoruz. Çekinemiz, tartınamız. Deyimiz bu adam şimdi o kadar da çalışa Ukrayna için yani keliniz onun vaziyetini şimdi kerginleşmeyik. Geçen hafta mı yanılmasın yok geçen ondan da 26 galiba bu Kırım işgaline karşı çıkan günümüzde 26 fevral değil mi? İlmi Ağa Umerov bu stüdyada ve İlmi Ağa dedi bizim cemaatin 2007'de yani Yushchenko'nun 2 yıl saylangan son biz İştik ICTV kanalının efirinde yani bu milli egemenlik deklarasyasından yani egemenlik ne diyorlar suverenite nasyonel suverenite deklarasyasından vazgeçseniz o zaman yani devam ederimiz işimizin vakti canımız pek ağırhanadı bu milli olarak. İlmi Ağa biz o şeyini daha 1-2 aydan sonra işittik 2005'te. Ben şaştım yani demek meclis Bahçesaray'da Yushchenko'nun görüşü ve 2005'te ve Hansaray görüşünde o vakit ben demeyeyim niçin o vakit belli olmadı millet o vakit işitmedi bu meselen. Yani Ukrayna'nın demokrat yoluna karşı engel olmamak için karşı çıkmamak için işte ben de diyeyim şimdi Ukrayna biz Ukrayna'nın demokratik yolunu desteklemek gerekmez doğru mu? O bizde de elverişli %100 ama haysi yerde bu sınırlar Ukrayna'nın demokratik yoluna karşı çıkmamak ve o iradelerimize yetişmek ve o kıymetlerimizin korçalamak haysi yerde bu
бите, qaysi yerде biri bite, başkası başlay. Onu anlamağa zor. menimçe. Bu pek yaxşı bir sual. Oğa cevap vermek için ilk evvela biz öz hem haklarımızı hem de menfaatlarımızı tayin etmek gerekmiz. Buna ne tür şeylerini biz isteyemiz çünkü o bizim hakkımız bir. Ve ikinciden çünkü bizge o faydalı olar. Yani bizim menfaatlarımız. Ve gerçekten de bu haqda bir münakaşa geçirmek gerek. Biz bugün doğrusunu aytqanda Kırım Tatarların içinde aman laf etmeyimiz demeye mümkün. Belki men onu kaçtıram ama manasa gerçek meydanların qaysı birinde biz bu şeylerine laf etemiz ve laf etip bazı kararlarga kelemiz ve sonra o kararlarını gerçekleştiremiz degan bir meydanlar bugün doğrusunu aytqanda yoklar galiba. Biz tek Facebook'ta birbirimizni ko'ramiz daha çok. Birbirimizge like koyamiz, elbette yaxshi. Ama bütünley bir kollektiv olarak, bir halk olarak bizni hiçbir yerge alıp barmay. Biz birbirimizge kıyın suallarını bile soramayız. Öyle adetimiz öyle. Adet olarak. Öyle adetimiz çünkü işte ne bileyim sen saygın yok, hürmet göstermeysin ya da eğer de o publiçno olsa biz ise çoğusumuz Kırım'da pek yaxşı bilmeyimiz ve bazı fikirlerimizni Rusya'da, Ukraynaca ifade etemiz. Bunun son daha bir eksigi var. O da ne? Bizge karşı olganlar, bizim düşmanlarımız da bunu görüyor. Ve sen buna böylelikle fitne saçasın bizim halkımızın içinde. Buna böyle bir sebeplerden biz asla gerçek laflardan vazgeçtik, kayıttık yani laf etmeyimiz. Dünya Kongresi öyle meydanlardan biri mi yoksa yok? Değil. Siz Dünya Kongresi'nin bir İspolkom degen bir şeyde İştirak etmedim mi? Yok, iştirak etmedim. İştirak etmediniz, bakmadınız. Yok. Çarem olmadı. Ben sana tavsiye edeyim bir bak. Bek meraklı bir şey. Öyle bir meraklı ki yani aynı şeylerini bazı bir 3-4 kere laf eteler. Böyle bir kararlarga kelgen son bazı kararlarını ya unutarlar ya da gerçekleşmege istemeler. Doğrusunu aytqanda yaxşı çalışkan, sağlam çalışkan bir şey değil. Şimdi iç meselemizge kelsek, bu da sır değil, açıktan konuşsak. Birkaç takım var. Bugünkü bileminde Xitay'daki Milli Meclis'te bir işte Rifat Beyçubarov Meclis Reis'in takımı var. Onun etrafında bir ona rekabetke çıkan menimce Ahtem Çiğgoz var. Bir de gençlerden yani Kurultay azası Rüstem Umerov'un onun takımı var. Buna en azından 3 takım mında var. Doğru ama ayrıca destek anlap olamayım Eskender Bari, faal çalışkan Eskender Bari var. Ayrı o da gençlerden. O nesilden, Rüstem Umerov'un nesilinden biraz büyükçe galiba tanımasam 3-4 takım var. Şimdi bu takımlardaki rekabet bu faydalı bir şey mi? Bundan bir şey çıkacak gibi mi? Yoksa bu iç fikirler mi? Şimdi bakınız, pek güzel bir sual. Ne için? Çünkü bakınız, biz şimdi enstitüt deyimiz. Bizim milli enstitütlarımız var. Enstitütların birinci alametleri nedir? Kurallar. Yani nasıl kurallar ne? O enstitütler çalışıyor. Bana bugün o kurallar belli değil. Yani çünkü farklı şekiller var. Var mesela bipartisan yani двуpartiyный sistemi. Kayda eğer sen muhalefette olsan sen yani gerçekten de keskin açıktan tenkit edesin ne ola az ola ve ilahire. Var многопартийный sistemi. Многопартийный sistemi içinde var yani nemeler işte konstitutivный sistemi. Anda bütün kararlarını nasıl olsa çoklukla kabul etmeye tırışalır. Ya da bir koalisyonный sistemi. Anda bir koalisya kuruldu mu onun içine kirmegenler
muhalefetteler ve onlar tenkit eteler. O hakimiyet ne yapsa işte onu tenkit eteler. Benim sualım sana. Bizde bugün kaysi bir sistema? Bizde çalışa. Bence bu cevabını veririm kaysi bir sistem olgana ama bizde galiba Çan Xaxov var. Aktem Bey Çigoz. Hayırlı akşamlar Aktem Bey. İştesiniz mi? Saygılı dostlar. Telefon açkan sebebim seyredimse böyle mühim meseleler kotarırsız. Ama Arsen dostum bir bölüp o fikirlerin eğer bu yöneticilerin etrafında aytsın da yaxşı olur. Eğer şimdi bir kazanğa taşlap da kavurmaya tırışmayın faydası olmayacak. Buna birinciden Ukrayna'nın halkı var. Onun çokluğu Allah'a şükür bu senelerce bize yardımcı olmaya tırışır. Hakimiyet ayrı var. Bu da değişti ve değişmeler yazık ki çok bir problemler çıkardı. Prezident sayıları oldu. Bu değişmeler de bayağı bizge şimdi şüpheler doğurdu. Ondan gayrı parlament var. Evet tırışamaz birkaç tane 6-7 tane böyle pastanavlenediler bu Kırım'la bağlı geçirmeye tırıştık. Demek bizim anda Kırım'ın meselesi çıkanda tarafdaşlıklarımız 800'den ziyade var desen olacak. Onun için bu meselenin şimdi en mühim, en gerekli bizde olan bu bizim kanunlarımızın geçirmek için az ol nazaretiler çıkaran aytkan sözlerinizin dışını paytın. Bizde yaxşı baksan, kol tutacak insanlar, güçler. Tatarça konuşamız ama onun tercümesi de var. İşte bölüp ona bakıp cevapları cemaatimiz işte yaxşı olur. Ve ayrı içteki meselelerimiz var. Hepimiz anlayıq ki bugün de bu değişmeler içimizde borçlu olma. Ne de bilesiz çok kritikanen çıkan bu şeye. Ama onun etrafında problem olarak değil de onun nasıl yolu var çizmek için onun etrafında siz yaştır. Konuşsanız hem millette hem bizde de bir faydalı olur. Ama problemin olğanı biz hepimiz bilemeyiz. Sağ olun. Sağ olunuz. Aktem Bey Çigoz, meclis reisinin muavini böyle bir çıkışta bulundu. Sualın kaysi bir sistema, bir partiyal sisteması mı, koalisyon sisteması mı, kaysi bir sistemanın Hırmıdar Çaytkan'da Türkiye'deki bakan semizişlerimiz anlamaz. Çok partili, fırkalı sistem mi? Yani muhalefet, iktidar sisteması mı? Kaysi bir sistemanın bizim mecliste bugün gerçekleşti. Menimce, bir gün sayın canına akırmasın, bugün Mustafa Ağa Cemilov'un son sözlü sistemasıdır menimce. Yani böyle biraz yarı hanlık sisteması. Ne kadar meclis reisi de olsa, kimsenin canına akırmasın, muavinler de olsa, farklı gruplar da olsa son söz yanılmasam. Belki 2014'ki işgalge kadar bu sayılar geçken son ve Rifat Bey'in kazanmasının belki bu iki fırkalı sisteme oşacak gibiydi. Çünkü bir parçası işte Rifat Bey'in yanında toplaşkanda azınlık da azınlık bir güçlü azınlık. Hemen yarısına kadar Remzi İlyasov'un etrafında birleşkenedi ve kimse için onu saklamay. Bugünkü bile Mındak'taki olan meclis reisinin en azından ikisi Remzi İlyasov'un yanındaydı o vaxtları. Böyle iki fırkalı sisteme oşacak idi ama son işgalden son Kenya qaytdıq, Mustafa Cemilov xanlıq sistemasına qaytdıq demek mümkün yanılmazsam. Bilmem xatlasız mı, xoşlasız mı bu cevap yok mu? Cevap sizden aslında qaysı sistema bizde. Belki de öyle bilmeyeyim. Bunda gerçekten de buna açık bir yani kolay sade bir cevap yok. Çünkü eğer olsaydı biz hepimiz onu bilerdik galiba. Ama bugün bu kurallar onlar biraz doğrusu aytganda açık ve belli de geliyor. Çünkü bütün birçok şey bizde
Назар айтайым, шартлар olmagan yerlerde laf etili ve biz o yerde olmasak o arada biz bilmeyimiz bile ne için o kararlar mana böyle alındı. Galiba senin aytkanın büyük bir kısmının gerçekten de öyle doğrudur. Aynı vakitte manasa Milli Meclis'te asla güç yok ve onlar hiçbir karar almaylar o kadar oşamay. Belki de bizge bir vakit kele yavaş mana bu şeylerge de cevap vermege, yani eğer de bizler, hürmetlerler, mana böyle bir gördük, baktık, bizde krizisne mana bu vakitler, onlar bizde sık yani bizge rast kele. Ve krizisne vakitleri, o belli bir şey, prezidentski sistemalar, onlar biraz daha da efektifler. Çünkü bir adam var, kaysı birini kararlarını ala, sonu kararları için onu parlamenti ona hesabatga, cevapga çağıra. Ne için öyle karar aldın, nasıl oldu, bu yanlış oldu, şu yanlış oldu. Ama nasıl da olsa belli noktada gerek olganda tez kararını almağa o adam o kararlarını ala. Belki de bizge gerçek şimdilik tanımağa ve şimdi bu basamaklarda tanımağa ki bizge daha yaxşı, daha gerçekten de daha yaraşkan. Tek adam sisteması. Ve gerçekten de çalışkan. Tek adam sisteması, o da nasıl? Yani prezident sisteması. Biz oğa nasıl istesek öyle de aytayak. Cumhurbaşkanı mı, prezident mi, lider mi, yolbaşçı mı? Hangi söz olsa olsun. Yani manası ne de? Bir adam bizim yapkan hareketlerimiz için karar ala. Ama nasıl da olsa aynı vakitte böyle bir kolegialni bir organ yanında olmak gerek, ayrı bir mandat, yani o da saylangan bir organ olmak mecbur ki son bu adamını cevapka çağırsın. Neler oldu, nasıl oldu, vesaire. O organda belki de oğa kol tutkanların sayısı çoklukta olacak. Onlar pek keskin onu soramazlar. Belki de muhalefet çoklukta olacak. Bunlar onu cevapka çağıracaklar. Ama bütün bu münasebetlerini sivilizovanı bir şekilde geçirmeye gerek. Gerçekten de gerek. Çünkü bugün biz deyimiz milli institutlar aynı vakitte kurallarını bile esas, fundamental, başında laf etken şeyler, onlar pek esas şeyler, pek sayıda fundamental şeyler nasıl yatıp çalışkanını biz ikimiz şimdi tayin et bulamayız. Bak bir taraftan eskiden endi olup geçken 30 yıl geçti aradan işte meclis ve yerli meclislerin çalışkanlığıyla beraber yani o milli sistemin çalışkanı 30 yıl olacak, doğru mu? Avgust'ta 91'den başlap buna oşakan biraz oşakan işgalden evvel 2006-7 seneleri saylavlarıydı, yerli Kırım saylavları. O vakitte işte bu Yushchenko'nun aralar biraz bozulgan vakit ama çıkmadı, belli olmadı. Ama korundu ki artık meclis bir çok milli hareketi olan şeylerde endi tesir edip bulamağanı gibi korunmaya başladı ve bir çok insanlar Kırım Tatarları meclisin dışında bir çok fıkralara, partiyalara gittiler, doğru ama aklında ve meclisin cedveli de o vakta işte yüzdelerin bakanda düşmeye başladı. Yani %12-13 alganda %5'e 6'a zordan çıkmaya başladı. Bu 2006-7 seneleri gibi oldu. Bu 2013'ün saylavları, bütün halkın saylavları ve işgaldeki yani böyle tık duruş biraz meclisin etrafında Kenya'da milletini topladı. Şimdi Kenya böyle bir aldığımız meclis sankidir tesir etmeyeni gibi bir çok biz görüyoruz yani geçken sayılarda bile şimdi insanlar farklı partiyalara çıktı. Şimdi bugün sayıları geçse menimce biz daha ziyade görüyoruz Kırım Tatarlarını farklı partiyalarda. Onun için şimdi milli mandat alması meselesine geldiğinde bu milli mandatın nasıl alacağımızın işitmek isteyeyim. Çünkü biz başında laf ettik, sayılarının geçirilmesi nasıl etip o zaman milli mandat kazanılacak. Bugünkü vaziyette. Birіншіден böyle bir şey aytayım. Bizim adamlarımız çeşitli fırkalarga koşulganları, zaten koşulganları ve koşulacakları bu normal bir şey. Oğa asla ondan buna alışmak gerek. Ne sakınmak gerek ne bir şey, oğa alışmak gerek. Bu normal bir şey. Bizge tek tanımak ne gerek ki anda gitken adamlar
Олар да bir kere айтайım, halkımızını bütünlüğü temsil etmeyler. Олар özlerini temsil eteler ve olarga rey bergen vatandaşlarını. Anda onların içinde Kırımızlarları da var, Ukraynalıları da var. Herkes vatandaşlar var. Evet. O bir. İkinciden, bizim halkımızını kim temsil eti? Milli organlarımız. Şimdilik bu kurultay ve meclis, ama gerçekten de galiba onu da biraz rekonseptualize ediyor. Yani biraz başkaca düşünüp başka cevap vermeye belki de layıktır. Çünkü gerçek scheması biraz başkaca çalışan. Mana bu milli organlarımız, onlar bizni temsil etiler. Nasıl temsil etiler? Bizden, yani halktan mandat alıp. Bu mandat nasıl alınır? Pek kolay. Sayılar. Bu sayılarını gerçekten de geçirmek gerek. Menimcesine. Ne için? Çünkü biz bir halkımız. Onu pek öyle siyasileştirmek ve gerginleştirmek belki de gerek mi? Demek gerek ki kurultay nasıl da olsa var. Kurultayını Ukrayna yasak etmedi. Rusya ise kısmet olsa ona karşı çıkmaz. Çünkü o da ona yasak etmedi. Kurultay sayılarına geliniz koşulayık ve kurultayda yani kurultayga delegatlarını sayılayık. Siyasi yaşayışımız biraz devam etsin. Çünkü eğer biz böyle gidişatla daha birkaç yıl öyle yaşasak, hiçbir şey değiştirmesek, ben bakam göreyim Kırım'dakilerde de yani fikirleri yok. Biz kıtadakiler eğer de şimdi bu meselede inisiyativa göstermesek, Kırım'dan bir şeyler çıkacak da bir şeyler gülecek diye beklemeye gerek mi? Çünkü anda yani belli bir vaziyet var. Elge geçirmek mümkün mü bu saylav meselesini, kurultay saylav meselesini? Menimcesine mümkün, evet. Yani çeşitli türlü usullarla onu düşünüp onu bir konu ilan etmek gerek ve onu geçirmek gerek. Eğer ise bazı güçler ona karşı çıksa o da belli olacak. Yani demek ki... Yani teşkil edecek insanlar tapılmasa ne yapacağımız? Mesela bakayım Sağ Meclisi gibi eskiden yani o bütün Sağ Meclis'in temsilcileri Rusya hakimiyetinin yanında oldu. Doğru ama Milli Hareket'ten koptu demek mümkün. Yani meclis kurultay hareketinden. Şimdi meclisin bile katılanmasak meclis yasaklanған bir organdır. Doğru mu? Yani tek kurultayını kabul etsek kim yerlerde yani rayonlarda, şehirlerde, köylerde temsil bunun yapıp olacak insanlar tapılmazsa bile o mesele de vardır. Bunu gerçekten açıktan laf etmek gerek. İnsanlar korku altındalar. Korku altındalar ama aynı vakitte buna geliniz öyle bir şey tanıyık. Çeşit türlü usullar var ya nasıl olsa. Online, son poçta var. Son bekimde başka usullarını öyle bir tapmağa mümkün olur ki adamlar reylerini doğru direkt verecekler ve o reyler kabul edilecek doğru direkt. Yani yerli meclislerinin değil, yani o bağlı olmayacak. Ne için mühim? Çünkü eğer biz şimdi bunu canlandırmasak, demek biz yani Kırım'da hiçbir şey olmayacak. Bunda Ukrayna'da bizler Ukrayna'nın iç siyasetinin meşgul olup öz haklarımızı, menfaatlarımızı nasıl atıp korçalacağımızı ve gerçekten de bu okrunda görüşeceğimizi doğrusunu aytqanda endi görmeyeceğimiz. Yaxşı, şimdi tanısa, belki bir küçücük avantüraga oxşasa bile, yani bir zor avantüraga, ama olsun desek, sayılar geçirilsin, Kırım'da kurultay saylansın, bu kararını ahir son kim almak gerek? Bugünkü meclis alacak mı bu kararını? Bugünkü meclis. Bugünkü meclisin bu kararın alması için ne yapmak gerek? Bugünkü meclis, yarınki meclis her vakit halkın talabına cevapkar olacak. Cevabını verecek. Yani eğer halkın talabı olsa ki geliniz
canlandırayıq bizim siyasi yaşayışımızı. Geliniz bir bakayıq songi birkaç yıl içinde neler yapıldı, neler yapılmadı ve yanıdan bir bakayıq nasıl etip bizge devam etmek gerek olğanını. Milli Meclis buğa cevap vermemek mümkün değil. O buğa cevap verecek nasıl olsa. Ama eğer öyle de devam edecek olsak, öyle tınç, sakin, sanki bir şey olmagan, sanki bizde hepsi yaxşı, bütün haklarımız var, tilimiz gülli, yaşlarımız milli kimligini tanıyırlar, bilirler, biz kültürümüzü saklayamız, milli hatıralarımızı saklayamız, geleceğimizi kuramız. Eğer de sanki de bizde bir bu cihette, bir sağlam olğan dayın bir şey yapmasak, talep etmesek, elbette Milli Meclis hiçbir karar almaz. 91'de birinci kurultay geçirilgeni, ikinci deyimiz kurultay ama kurultayın canlandırmasından sonra ilk sefer Avgust ayındaydı galiba, daha Sovetler dağılmagan edi ve ilk mecliste vatandaşlıklarına bakmadan, çünkü vatandaşlık yok idi. Rusya'dan da Valeri Vazgrin var idi rahmetli. Özbekistan'dan da azalar var idi. Türkiye'den de yanılmazsam. Sonra bu biraz değişti. Tek Ukrayna vatandaşları saylana. Şimdi bu sisteme öyle kalmak gerek mi, yoksa yani kurultayda bütün Kırım Tatar halkı yani vatandaşlığına bakmadan siz bu sayılarda iştirak kazanmak gerek mi? Bu haqda ne düşünüyorsunuz? Yaxşı bir sual. Teoretik olarak Ukrayna vatandaşları olmak gerek. Çünkü eğer bizler son bu organlar Ukrayna kanunlar boyunca tanılsın deyip ve Ukrayna devleti içinde bazı münasebetlerge kırsın deyip Ukrayna vatandaşları olmak gerek. Ama eğer de bakışımız biraz başkaca olsa, biraz kenci de olmak mümkün. Bu açık bir sual. Cevabını bilmeyeyim şimdilik. Onu düşünmek gerek, laf etmek gerek. O'zingizni ko'rasizmi qaysi bir siyasi taqimda milli organların içinde, yoksa yok? Men o'zimni bir Kırım Tatarı olarak görüyorum. Bir çok şeylerini düşünemiz, laf etemiz dostlarımızla. Bazı fikirlerimle paylaşam. Eğer halkımızga meraklı olsa, şimdilik bu kadar. Milli hareket içinde, yani meclis içindeki takımlarını da işte müzakere etmeye tırıştım. Hiçbir fikir demediniz. En azından 3-4 takımı siz de tanıyorsunuz yani o takımlarını. Bu takımlar beraber çalışacak gibi mi? Yani bunlar şimdilik böyle bir karar alabilecek gibi mi bu takımlar, yoksa menfaatlar ayrı mı bu takımların içinde? Yani Rifat Çubarov'un takımı var, Ahtem Çuygos var, Eskender Bari var, Rustem Umerov var. Bilmiyorum, belki başka takımlar da vardır. Ben sizge böyle aytayım, bizge öyle bir kurallarını kurmak gerek ki ve talep etmek gerek ki, anda takımlar olsa bile onların var olması konstruktif ve efektif bir işe yol açsınlar. Şimdilik bu takımlar var olğanı konstruktif bir işe yol açarım yok mu bilmeyeyim. Onu bir onlardan sormak gerek benimcesine. Ve biz şimdi razı olsak, razısız mı öyle de anlamadım. Tek adam sisteme aileden kalkan için belki bu kararını da, meseleler kararını da tek adam kabul etmek gerekiyor. Belki de. Belki de. Belki de, ama onu biraz daha da tertipli bir nizamla onu yapayak. Yani bir karar alınsın ki Milli Meclis'ten bir adam bu kararını alsın deyip ve vesaire. Yani biraz kurallarını çalıştırayak. En azından bir bakayak nasıl edip çalışayak. Bunun bir çok yaxşı neticeleri olmak mümkün yani gerçekten de. Eğer biz bu kurallarını, nizamını, tertipini kurup da başlasak, bugün de bugün, yarın bir gün bunun yaxşı neticelerini görebiliriz. Şimdilik bizde kurallar olmaganda, kimse bir şey anlamaganda, biz oge gerçekten de hareket etmek yolumuz biraz kıyıncarak geliyor. Çok sağ olun. Arsен Jumadilov bu
efirde iştirak etti ve anladığımıza göre onun esas fikri milliyetin temsil etkenler ve siyasi fırkalardan, Ukrayna siyasi yaşayışından iştirak etkenler ayrılmak gerekler. Bu ayrı iki yoldur. İkincisi milli kurultayın sayılarını geçirmek gerek ve Kırım'da Rusya hakimiyeti tarafından bile kurultay yasaklanmadığı için bu sayılarını yakın vakitte teşkil edip geçirmek ve yanı mandatını kazanmak gerektir. Doğru anladım. Doğru. Çok sağ olunuz. Kalın satayardım. Эбел азырланған план ве метин эсасында чықыш япқанлар Ахмеджитеки işgalcilerinin mahkemesi Эдембекировқа низбетен уйдырылған Жинайдова черчевесінде екі гізлі шаатны сұрғыдан кешірген. Олар бірқач ресімден Бекировны танымақ еріне бір ресімден оның шақсиетіні таздықлағанлар. Адвокатлар бойлы делеллер даваға қошылмасыны шикайет етежек, чүнки бұл келішмеген избаттыр, чүнки бойлы процедура Русия қанунларыны біле бозмақта. Свидетели давали показания полностью в соответствии с теми показаниями. Они повторили слово в слово показания, которые были даны на следствии, подтвердили прохождение данного мероприятия, отождествления, так называемые, когда был опознан Эдемар Бекиров засекреченным свидетелем Иметовым. Қырым-татар фаали Эдембекиров 2019 сенесі сентябрь айында Русия сірлігінден Кутлеви деңіштірілух девамында азат етілген еді. Ләкин бұна бақмадан işgalciler mahkemesi оңа қаршы уйдырылған жинай даваны яңылатты. Юрек ве шекер хасталығы. Бір аяғы кесілген ағыр хаста олған Қырым-татарыны işgalciler қанунсыз шекілде Қырымға силя кетіріп сақлағанында қабатлай.
Судақлы фааллер ве милли әрекет иштиракчылары сияси мабуслер ве уларның қоранталары нен бірдемлік олғанны білдіріп видео мұражат айдынлаттылар. Ишгалжилер акимиеті ич бір эсассыз Қырым татарларына экстремизм ве терроризмде қабатлап апске атады елер. Ишгалны танымағанларына дине ве сияси бақышлары фарқланған инсанларына тақып етіп күтлеви полис тарамаларына кечіріп, кічік балаларына ве қартларына қорқузалар. Мұражат еткенлер қайдеткенне көре репрессияларға бақмадан сияси мабуслерге ве қоранталарына ярдым етмеге девам етежеклер. Раньше, когда нас, крымских татар, депортировали из Крыма, тогда обвинили нас в предательстве, а теперь обвиняют нас в терроризме. Нашим братьям мы будем оказывать помощь заключенным, которые находятся в Крыму, которые оказались в несправедливом положении в клетках судебных органов. И мы и дальше будем оказывать помощь нашим братьям. Чтобы бүтін қапалған, бүтін түрмелерде балалары өксіз қалдырған үшін наразылық білдіріп, біз елімізден келгенше о жатқан адамларға ярдым дуалар yapıp, elimizden en geleceği dualar yapıp, Allah'a yalvarıp, onlara yengillik olsun, tez evlerine kaçsın. Eğer Allah'ım şu padişahlarımıza da insaf versin, tigaran yengillik versin. Biz bir halk, bir ümmetik. Bizim yapkan işimiz birdir. Eğer biriniz birbirinize destek olmak gereksiniz, birbirine yardımda bulunmak gereksiniz. Bu korantalar, bir özü kalgan bağlar, babasından ayrılgan bağlar, onlara her vakit yardımda bulunmak gerekmez. Her vakit yardım etmek gerekmez. Bu birlikte biz inşallah yenerek, biz bu topraklarda sahip olup çıkarız inşallah. Evvel böyle video müracaatlarına Karasу Bazar, Bakçısaray, Судак şehirlerinde, Cankoy ve Kurman rayonlarında yaşagan aksakallar aydınlattı. Fevralının 17'sinde Yarımadanın birkaç rayonunda kütlevi polis taramalara geçirildi. Neticede 6 Kırım Tatarı yakalandı. Azamat Eyüpov, Yaşar Şıhametov, Lenur Seydametov, Timur Yalkabov, Ernest İbrahimov ve Oleg Fedorov. Hepsine Hizbut Tahrir'ge alakası var dep terrorcılıkta ve Rusya hakimiyetine күчтен zapt etme intiluvunda qabatlайлары. Qırımdan işgalciler yolbaşçısı Sergey Aksyonov milletler ara münasebetleri komitetinin yolbaşçısı olarak Ayder Tippani tayinledi. Evvel bu vazifede Albert Kangiyev çalışaydı. Ama fevralının 18'inde o bir yıldan ziyade çalışıp Sankt-Peterburg'un öz isteginen vazifesini terk etken. Tippa ise bundan evvel Jurtchi rayonunun işgalciler memuriyetinde yolbaşçı muavini vazifesinde çalışaydı. Украин ve Kırım Tatar bayrakları, siyasi mabuslerinin resimleri ve plakatlarının Kiyev'deki Taras Shevchenko parkında işgal etilgen Kırım'ın birdemlik aksiyası geçirildi. Aksiyaga kelgen Kiyev sakinleri, koçkenlerge sabık siyasi mabusler, akkorçalaycı jurnalist ve cemaat erbapları müracatta bulundu. Aksiya teşkilatçıları kaydetkenine göre işgal etilgen Yarımadada yaşagan Ukraina vatandaşları için Ukrayn devleti ve cemaatçılıktan destegi pek mühim. Bu günleri Kırım'da 7 yıl evvelsi Ukraina toprak bütünlüğüne kol tutup mitinglere geçirildi. Далі боротьба продовжується. Далі нам треба боротися. Боротися за наш Крим, боротися за нашу країну, боротися за українців, за кримських татар, за всіх тих, хто бореться за справедливість. Всі ці дії, вони безумовно направлені на те, щоб показати, що ми з Криму, ми з кримчанами, і в нашій діяльності в нас ніколи не буде іншого інтересу, окрім як підтримки і захисту суверенітету, територіальної цілісності України і того, щоб якомога швидше наш український прапор повернувся на наш тимчасово окупований Кримський півострів.
Бізге бойле Русия неге керек? Бойле суаллерні Фарос сакинлері ишгалжилер мемурларына берді. Қасабанын 200 йыллық паркында құручылық башлатылды. Ишгалжилер қайдеткенне көре анда балалар үшін тедави лагеріні құралар. Паркны есе қорайжақ екенлер. Ерлі сакинлеріні тынчландырмақ үшін атта ишгалжилер юлбашысы Сергей Аксенов барған еді. Ишгалжилерге қызмет еткен матбуат васта темсілжилері ерлі сакинлеріні қабатламаға тырыша. Оларына қызғанч. Тек туристер келгеннен қазан чалмаға істейлер деп қабатлайлар. Ақердан сайланған Русия Девлет Дума депутаты Павел Шперов Русиянен мемнун олмағанларға Қырымны терк етмеге теклif етті. Если кому-то не устраивает жизнь в России, я готов улучшить дорогу в один конец на Украину. Их парк не интересует. Они думают, что мы туда выходим за свои шкурные интересы. Но они не понимают, что они здесь не живут. А мы здесь всю жизнь живем. У нас дети, уже внуки, наши родители здесь жили. И мы все ходили, парк был доступный для всех. Мы ходили, гуляли всегда. Даже между теми вот корпусами, которые когда-то там стояли. Понимаете? А сейчас они заборы там собираются ставить. Многоэтажки. Мы против вообще против стройки. Им это не понять. Ишгал етілген Қырымда Кабзаринын 207-ші йыллығына қайдеттілер. Ахмеджетеки Тарас Шевченканын абидесіне Украин байрағы түслерінде чечеклер кетіріп қойдылар. Шевченканы аңов күні Қырым сакинлері өз Украина тарапдарлары позициясына көстереді. Бұл сене ишгалжилерде Шевченканы аңмаға қарар алған. Шайырның адыны ташыған паркта сөзде Қырымның Украин жемиеті бірлешмесінің азалары топлашқан. Бұне берабер студентлеріні де желп еткенлер. Олар Шевченканын шиырлеріні рус Украин тіллерінде оқығанлар. Тедбірісе 15 дақадан чоқ девам етмеген. Ләкин ишгалжилерге бойсунмаған Украина тарафдарлары, фааллерні полиция хадимлері тақып еткен. Ама чечек қойғанлары вақыт бұл сене кедер етмегенлер. Сьогодні день народження нашого великого поета Тараса Григоровича, якого всі люди, які наші українці поважають і будуть поважати все життя. Це наш єдиний чоловік, який любив свою рідну Україну. Навіть не тільки свою рідну Україну, всіх людей. Я думаю, що люди повинні один другого поважати. Незалежно від нації і від... Шевченко не тільки видатний поет, він і видатний художник. Щось про це забувають. А перш за все, він видатний громадянин свого народу, своєї країни. Це наша совість, це наша слава. Керечнің ишгалжилер мемориеті Украин шайырының доған күні мұнасебетінен ресми шекілде тедбірлер кечірмеді. Ләкин Тарас Шевченканың абидесі Украина байрағы түслерінде чечеклерсіз қалмады. Қырымдан ерджі ве Оджа Юлия Качула хип-хоп ерджесі Михонен бераберлікте Шевченканың доған күніне бағышлап, оның Гоголи шиырына иджра етіп ичтема яғларда дерчетті. Роздирає, третя тихо, тихесенько плаче, у самому серці, може, й Бог не бачить. Ишгалжилер Украина шарқында 9 кере атешкес режиміні бозды. Луганскай жыварында пияде әскерлерге қаршы қоланылған ПОМ-2 гранаталарына атқанлар. Азақ денізіл йөнелішінде олған жебеде чешіт калибрлы граната системалары қоланылған. Украин арбелері арасында ғайыплар йоқ. Әрбір провокацияға Украин арбелері қаршы атеш açқан. Бұне бәрі Русияның пилотсыз учуджы алетіні запт етіп олғанлар. Алет үстінде Русияның ФСБ тимсалі ве серия номерасы бар. Баратын мәліматына көре, Русия жебе сызығында ось күчлеріні арттырмаға девам ете. Уздовж лінії зіткнення окупанти обладнують додаткові вогневі позиції для кулеметів і протитанкових ракетних комплексів. Збільшують кількість снайперів, артилерійського та мінометного озброєння. Здійснюють поповнення боєприпасів у підрозділах на передових позиціях. Айт чатыртау сырыңны. Чоқ мы дердім. Бекчісісің бұ ерде бір құдіретінің.
Суйруп чықтың көкілерге, ақ бұлытқа, танышсың сен бұ ескі, оксыз йортқа. Көп яшадың, көп көрдің, көп чектің белкі. Сен бір тілсіз тарихсың, ең әвелкі. Нелер отты башыңдан, көп яшыңдан. Қайсы ізна сорайым, ақташыңдан. Башың сачың ағарған, не кедер көрдім. Қайдай қайғы, қай дертмен, дертленіп юрдым. Мы продолжаем вспоминать имена и биографии людей, чья жизнь была посвящена борьбе за справедливость в тоталитарной стране. Дело это было сложное, опасное в большинстве случаев, обреченное на поражение. И все же мы с благодарностью вспоминаем тех немногих, кто решался на этот неравный бой с системой. Героиня сегодняшней программы принадлежит к этому числу поистине редких людей. Адвокат Софья Калистратова. Она родилась в сентябре 1907 года в селе Александровка Льговской волости Рыльского уезда Курской губернии. Ее отец Василий Акимович был сельский священник, а мама Зиновия Федоровна, напротив, атеисткой. Соня была пятым ребенком в многодетной семье. С детства девочка много читала. В 1917 году Соня сдала экзамены в гимназию, а тут грянула революция. Семья Калистратовых распалась. Василий Акимович отказался сложить с себя сан, а Зиновия Федоровна отреклась от мужа священника. В комсомол поповскую дочку Соню не приняли. В 1929 году отца арестовали, но через некоторое время выпустили. Он приехал в Москву повидать детей, а спустя 8 лет арестовали снова. Дальнейшая его судьба неизвестна. В 1925 году Софья переезжает в Москву. На тот момент она полностью разделяет коммунистический энтузиазм старших братьев и сестры. Сильнейшее впечатление на нее произвело посещение мавзолея Ленина. Стоишь как зачарованный, и глаз не можешь оторвать от дорогого лица. А по обе стороны гроба стоят часовые красноармейцы и не шелохнутся, как статуи. Девушка поступает в Московский университет на факультет советского права. Вскоре она вышла замуж за сибиряка Александра Макринского, но спустя 2 года они расстались. 1 мая 1930 года в колонии демонстрантов, собиравшихся на улице Воровского, Софья познакомилась с французом Альбером Александром. Он был слушателем Международной Ленинской школы коммунистов. Вспыхнуло чувство, а вскоре у них родилась дочь. В 1932 Альбер вернулся во Францию, часто писал ей и присылал посылки. А с 1939 года письма приходить перестали. Компартия во Франции была запрещена. Его арестовали. Позже она узнала, что он бежал, был участником сопротивления, узником Дахау. Чудом остался жив. Окончив университет, Софья год работала стажером в управлении уголовного розыска и милиции Мосгорисполкома, а с 1931 года юрист-консультом. Ее коммунистические воззрения серьезно эволюционировали.
Первые сомнения в справедливости и законности всего происходящего возникли осенью 1932 года, когда у нее в профсоюзной юридической консультации стали появляться жертвы указа, согласно которому даже за совсем мелкие хищения государственной и колхозной собственности с колхозного поля полагалось до 10 лет лагерей. А после убийства Кирова 1 декабря 1934 года ее вера в коммунистические идеалы и партийных вождей начала быстро улетучиваться. Потом были массовые аресты друзей, которые не были врагами народа, это Софья знала точно. Во время войны она работала юрист-консультом. В июле 1943-го сбылась ее мечта. Она стала адвокатом. Калистратову приняли в Московскую областную коллегию. Она работала в Кунцевской юридической консультации. Калистратова является наиболее квалифицированным адвокатом Кунцевской консультации и одним из выдающихся адвокатов коллегии. Сказано в ее характеристике того периода. Последнюю официальную благодарность и почетную грамоту Моссовета Софья Васильевна получила к своему 60-летию в сентябре 1967 года, по-видимому, по инерции, так как ее требование оправдательного приговора для ее первого политического подзащитного, диссидента Виктора Хаустова в феврале 1967 вызвало в адвокатуре настороженность. По словам дочери, вхождение Софьи Васильевны в правозащитное движение 60-70-х годов было естественным и органичным. Она была к этому подготовлена высокой общей и правовой культурой и врожденным инстинктивным стремлением всегда активно выступать в защиту незаконно обиженных. арест писателей Юлия Даниэля и Андрея Синявского осенью 1965 года инициировал невиданное событие – политическую демонстрацию на Пушкинской площади 5 декабря 1965 года. Неизгладимое впечатление на многих и на Калистратову также произвело то, что впервые в советском политическом процессе обвиняемые не признали себя виновными. Арест Даниэля и Синявского вызвал цепную реакцию. Вскоре последовали суды Гинзбурга, Голландского, Добровольского, Ложковой, составивших и передавших на Запад Белую книгу в их защиту. Затем Кузнецова и Бурмистровича за распространение произведений Даниэля и Синявского. Затем Хаустова, Буковского, Кушева, Габая и демонстрации против процесса над Гинзбургом. Потом Григоренко. Первым политическим делом Софьи Васильевны было дело Виктора Хаустова, обвинявшегося в организации 22 января 1967 года на площади Пушкина демонстрации протеста против ареста Гинзбурга и в злостном хулиганстве. Приговором от 16 февраля 1967 года он был осужден на 3 года по статье 190, часть 3, и на 2 года по статье 206 с отбыванием заключения в колонии строгого режима. Верховный суд РСФСР частично прислушался к аргументам адвоката. Статья 206 была заменена, и хотя срок остался прежним 3 года, но уже в колонии общего режима. Для политического дела это тоже была победа. Во время процесса Софья Васильевна познакомилась и подружилась с Петром Григоренко, Владимиром Буковским, Валерием Челидзе, Павлом Литвиновым, Ларисой Багарас. Вскоре она стала своим человеком в кругу правозащитников, таких как Андрей Сахаров, Елена Боннер, Юрий Орлов, Александр Гинзбург, Татьяна Великанова, Людмила Алексеева, Андрей Твердохлебов, Григорий Подъепольский, Анатолий Якобсон, Сергей Ковалев, Мальва Ланда, Раиса Лерт, Александр Лавут. В этот период Софья Васильевна знакомится и с проблемой крымских татар. Айше Ситмуратова в передаче на радио «Свобода» так охарактеризовала деятельность Калистратовой. Как гласит пословица, человек познается в беде. Так и мы, крымские татары, познали Софию Васильевну в нашей борьбе.
Ее защитительная речь на Ташкентском судебном процессе в 1968 году была не только высокопрофессионально-юридически, но и была полна боли за наш народ и сочувствия его борьбе. В дальнейшем в этом убедились не только мы, крымские татары, но и карательные органы. Летом 1968 года Калистратова по просьбе Петра Григоренко вместе с еще 3 московскими адвокатами – Поповым, Поздеевым и Ромом выезжает в Ташкент для защиты группы активистов крымско-татарского движения. Амета Малаева, Ибраима Абибулаева, Энвера Абдулгазиева, Редвана Сеферова, Идриса Зикирьяева, Халила Саледдинова и Эшрефа Ахтемова, участников черчикских событий апреля 1968 года. Они обвинялись в проведении митингов в городе Черчике, распространении документов, содержащих заведомо ложные измышления в сборе денежных средств для различных незаконных действий. Это был период резкого усиления репрессий против крымских татар, которые после выхода указа Президиума Верховного Совета СССР от 5 сентября 1967 года, который не позволил крымским татарам вернуться на родину, активизировали борьбу за свои права. Дело было несправедливым, сфабрикованным не очень тщательно, и московские адвокаты в судебном заседании камня на камне не оставили от обвинительного заключения, составленного печально известным следователем по особо важным делам при прокуратуре Узбекской ССР Березовским, специализировавшимся на делах крымско-татарских активистов национального движения. В рабочих материалах Софьи Васильевны сохранилась запись. Основная позиция по делу мероприятия или движения крымско-татарского народа за возвращение в Крым носят массовый характер. Обращение с письмами, заявлениями, просьбами в правительственные и партийные органы, направление в эти органы делегаций и отдельных представителей осуществляется в рамках конституционных прав и не могут быть признаны преступными. Для признания Абибулаева, Ахтемова, Абдулгазиева и других виновными в совершении уголовного преступления надо установить их конкретную индивидуальную вину, доказать, что ими совершены действия, прямо предусмотренные Уголовным кодексом. Таких доказательств нет. Таких уголовно наказуемых действий Абибулаев, Ахтемов, Абдулгазиев не совершили. Поэтому дело надо прекратить за отсутствием состава преступления. Профессиональная позиция защиты привела к сравнительно мягким приговорам. Обвиняемые получили либо небольшие сроки или условное наказание и были отпущены из-под стражи в зале суда. Судья Сергеев за слишком мягкий приговор был уволен с работы. Софья Васильевна подала кассационную жалобу, добиваясь полного оправдания. Но этого уже не последовало, ведь речь шла о политическом процессе. Dalgalar
Bu dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel buke belimizi, söylemeye dilimizi, hasta iken alımızı soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gülmek biçile, bizi bir asan veçile, yuvanlara selam olsun. Silah verele kazdığımıza, gider olduk dostumuza, namaz için üstümüze duranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözü, yaş dolmuştur iki kozu. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. В конце октября 1968 года московский адвокат Софья Калистратова приехала в Ташкент, чтобы снова участвовать в процессе над активистами крымско-татарского движения Идрисом Касимовым, Шевкетом Сейтаблаевым, Люманом Умаровым, Ленарой Гусейновой и Юсуфом Расиновым. Обвинение было стандартным – распространение заведомо ложных измышлений по статье 194, часть 1 Уголовного кодекса Узбекской ССР. Калистратова делает подробную запись судебного заседания, и уже 31 октября 1968 года информация о процессе появляется в неподцензурном бюллетене правозащитников «Хроника текущих событий». В адвокатском досье есть дословная запись показаний одного из подсудимых. У меня до сих пор перед глазами тот день, когда нас высылали. Отец был на фронте, мы только что получили извещение о его гибели. У нас было 6 братьев и 1 сестра, мне старшему 11 лет. Полураздетыми, без вещей,